я б'є до тебе йду. Втомившись і душа болить, де спокій я знайду. Присісти, будь ласка, можете зайняти ваше місце. Читаю Слово Боже. Я бачу, сьогодні у нас є брати, які зможуть попрацювати. Я довго не буду займати часу, але читаю третьої книги царств з 19 розділу такі слова. І увійшов він там у печеру і ночував у ній. І ось було до нього слово Господнє, і сказав йому Господь: чому ти тут, Ілія? Він сказав: возревнував я про Господа Бога Саваофа, бо сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники і пророків твоїх вбили мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб відняти її. І сказав: війди і стань на горі перед лицем Господнім, і ось Господь пройде. Сестри, брати, свого часу Бог задав питання для Ілії. Він ішов 40 днів і 40 ночей до гори Божої Хорива. І прийшовши туди, Бог його питає: Ілія, чому ти тут? Він каже: возревнував я про Господа Бога Саваофа. Сестри, брати, я хотів би сьогодні вам задати від імені Господня це питання: чому ти тут? Алілуя! Возревнував я, сестри, брати. Давайте возревнуємо сьогодні про Господа Бога Саваофа. Ілія бачив, що Ізраїль оставив Господа. Сьогодні багато людей стогнуть і бачать духовне падіння. Але, сестри, брати, підемо ми сьогодні на гору. Алілуя!
Якщо ти є сьогодні хворий, може ти знеміг, втомився, іди на ту гору Голгофу. Там, на тому хресті ти побачиш, капає кров, о, кров Христа. Вона сильно змити твій гріх. Може ти під гріховним сьогодні тягарем. Може немочі хвороби тебе стомили, але сьогодні Божий голос, чому ти тут? Чуєш, він тебе бачить. Алілуя. Якщо ти стомився, він сьогодні хоче дати тобі сили. Бо він сказав, я не покину вас сиротами. Я часто люблю проповідувати на цю тему, я не покину вас сиротами. Сестри, брати, що таке сирота? Сирота навіть не має перед ким плакати. Ми маємо перед ким сьогодні поплакати, розказати все йому, він зрозуміє. Алілуя, ми можемо сьогодні до нього притулитися. Я часто пригадую, коли одного разу до однієї хати забігли дві дівчинки, і одна кинулась до своєї мами, мама так притулила до грудей, поцілувала її в голівку, а потім стала її ласкати, ладити рукою по голівці, а друга зупинилась в порозі і так пильно дивилась, і з її очей побігли великі сльози. Мені сказали, та дівчинка кругла сирота, вона не бачила, як ласкає мати, ніколи вона того не переживала. Сестри, брати, Господь каже, вкусіть і попробуйте, який добрий Бог. Може, ти ще не переживав любові, ласки Господньої. Сьогодні прийди до нього сміливо. Алілуя, він каже, приходячи до мене, не вижену геть. Чуєш, не вижене він тебе такий, як є. Прийди до нього. І він сьогодні тебе благословить. Я ще читаю одне місце. Мойсей, це книга Вихід, 17 розділ. Мойсей сказав Ісусу, вибери нам мужів і піди воюй за амалекитянами. Завтра я стану на вершині горба і жез Божий буде в руці моїй. І зробив Ісус, як сказав його Мойсей. І пішов воювати за амалекитянами. А Мойсей і Аарон і Ор пішли на вершину горба. І коли Мойсей піднімав руки свої, перемагав Ізраїль. А коли опускав руки свої, перемагав Амалік. Але руки Мойсеєві зробилися важкими. І тоді взяли камінь і положили під нього, і він сів на ньому. А Арон же і Ор підтримували руки його. Один з одної, а другий з другого боку. І були руки його підняти до заходу сонця. І поклав Ісус Амаліка і народ його острієм меча. Сестри, брати, народ ізраїльський виходив з рабства, з Єгипту. І ось вороги зустріли на дорозі, прийшли воювати з ними. А Мойсей каже до Ісуса, Навина, ще молодого юнака, вибери нам, каже, мужів воєнних і іди воюй. А я завтра піду туди на ту височину, на той горб, і жезл Божий буде в руці моїй. Ви чуєте, брати і сестри, пішли народ воювати. А Мойсей не склав руки і не заснув. Добре вже вибрані, самокращі воїни, що мені треба? Там воюють, це ж не моя голова. Впаде, ні, я собі буду спокійно спати. Ні, Мойсей не так. Мойсей знав, сестри, брати, чуєте, Мойсей знав, звідки йде перемога. І він пішов на гору, чуєте, на ту височину. І він підняв руки і тримав жез. І з тої височини він бачить, що Ісус Навин наступає, сам Господь побирає, воює. І він тримає жез. Руки зробилися важкими. Потримайте, чи ви довго потримаєте руки? Руки зробилися важкими і почали самі по собі опускатися. І ось Ор і Арон побачили, що вже брати повернули спину, вороги наступають. І один швиденько став з одного боку, другий з другого боку, поклали каменя, посадили Мойсея, а самі тримають руки до заходу сонця і перемагає Ізраїль. Сестри, брати, сьогодні потрібна для народу Божого перемога. Алілуя, де її взяти? Тобі сьогодні потрібна перемога над своїм я, чуєш, в своїй хаті побороти себе. Ти повинен мати перемогу. Іди сьогодні на ту гору.
Сестри, брати, щоб прийшла перемога, ми будемо тримати сьогодні руки тих, які будуть сьогодні воювати, які, може, тримають руки, щоб була сьогодні перемога. Я не раз скажу, де є ори і арони, там не падають ні брати, ні сестри. Може, ночами вони стоять, сонце, може, пече їх удень, але вони тримають руки, щоб перемагав Ізраїль. І тому, сестри, брати, я хотів би, щоб сьогодні, на протязі цього служіння, наші руки молитви були підняті, і прийде перемога. Алілуя! Скільки Господь не раз тут уздоровлював. Я знаю, приїхали люди, які чекають її милості від Господа. І чуєте, рука його не стала короткою, він і сьогодні буде це робити. І зараз схиляємо голови для молитви, молимося. Для того, чтобы вынести слово свое, чтобы донести его до сердец, ибо многие души другого служения уже не дождутся, ибо стоит великий знак вопроса над молодыми жизнями, и ныне будет подано слово для того, чтобы пролился свет и осветил все стороны хождения, как многие малодушествуют, разрушили жертвенники внутренности, и я Бог ревнив, краминегелту гломина, ибо прошло время, и очень много труда было затратено над темтими душами, но ныне крамины глайду сталмин, я привел их на это место, потому что стоят на распутье дорог, они стали камнем преткновения для многих людей, и как важно ныне подытожить это, как важно сосредоточиться, перелистать страницы жизни, ибо ныне Дух Святой пролет особенный свет, приближается день великого искупления, день великого перехода, ибо небо готово встретить невесту земли. Итак, если ты сегодня пришел на это место израненный, есть бальзам врачевания. Но если ты пришел святым грешником, то для тебя есть исповедание, есть отречение. И сила Божья, сила Духа Святого, она готова освободить тебя. Как многие сегодня играются с этими чуждыми огнями, прикасаются к оккультным речам и приносят заклятие не только родству, но открывают тем самым двери в церкви. О, Господь, кремина сталмен вопиют многие возле жертвенника, мы ждем Твоего благословения. Но почему сегодня оно не проливается? Но не грумина алфарваду столмена, пришло в лем, роман суглаймен, время сделать правосудие и сделать разницу между служащим и неслужащим передо мною. И так, кремины гилту гломен, для многих уже начинается жатва в жизни. И то, что когда-то сеяла рука по небрежности, по легкому мыслею придется собирать сегодня. Многие будут собирать со слезами. И так дано время еще остановки. Еще одна зусамариган судломен остановка в жизни для того, чтобы пересмотреть. Пристань недалека. Плавание будет затруднениями. И как нужно сегодня освободить свои ладьи для того, чтобы волны мира сего не потопили, кроме Неглайду Сталмена. И так, если ты разочаровался, если ты устал в шествии своем, то ныне зовет тебя Дух Божий, Дух Святой на месте сием, ибо проходит помежду радью, и не только здесь, где креману сталмина приносится жертвоприношение, то там, где ты стоишь в стороне, жалким наблюдателем, сила Божья, она сегодня коснется твое сердце, и так уже веса Господни взвешивает многие души на месте сием, или благословение, и ты, Ильман Суглойды Шталмина, уйдешь навсегда, с присудом слова моего, время приготовиться, время убелиться. Итак, народ, Роману стал берег намена, не только сегодня жить в религиозности, но нужно сооружить жертвенники, нужно поднять молитвы, поднять голос плача о молодом винограднике, о сыновьях и дочерях, которых враг угонит в плен. Молимося, брати, сестри, попросили, там одному хлопчику дуже погано, в тяжкому стані просять молитися. Молимося, брати, сестри. Говорити сьогодні, Господи, до народу Твого, дай кожному відчути,
відчути Твою присутність. Хай всяка неміч хвороба сьогодні залишить. Господи, хай дії Духа Твого Святого продовжується. Ми ще більше хочемо чути Твій голос. Ти учи, Господи, сьогодні насліддя Твоє використовувати для слави Твоєї кожного присутнього. Алілуя Тобі, Господь! Благословляємо Твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Хвала Тобі по віки вічні. Амінь. Перечитаю Слово Боже з Святої Книги Біблії, з Книги Ісфір, 5 розділ спочатку. На третій день Ісфір оділась по-царськи і стала вона на внутрішньому дворі царського дома. Перед домом цара, цар же сидів на царському престолі правим перед входом в дом. Когда цар увидел царицу Ісфір, стоящую во дворе, вона нашла милость в глазах його і простер цар к Ісфірі золотой скипетр, который был в руке його. И подошла Есфир и коснулась конца скипетра, и сказал ей царь: «Что тебе, царица Есфир, и какое желание твое, хотя бы до полуцарства, оно будет дано тебе». Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, який по милости дав нам сьогоднішній день. Аллилуйя Богу нашему! Братья, сестры! Дорогі друзі, і всі, хто є на цьому місці, я не іначе розумію, як тільки по милості вічного Бога в той час, коли земля сокрушається, коли земля розпадається, коли земля хитається, як п'яний, ібо беззаконіє тяготят на ній. І там написано, і качається, як колибель, ібо беззаконіє тяготят на ній. Вона упаде і не встане. Бог зібрав нас сьогоднішнє на це місце, даби поставити на той краєугольний, драгоценний, крепко утверджений, ізбраний камінь на Ісуса Христа. Алілуя Богу нашому! Може, хтось вже давно є віруючий, а може, хто прийшов перший день і шукає Господя, як далі? А куди далі? Сьогодні учитель здесь і зове тебе. Амінь, амінь, амінь! І Слово Боже каже: блажен муж, котрого серце стези направлені к тебе, проходя доліною плача, вони відкривають в неї істочники, і дощ покриває благословенням.
переходять из силы в силу, являются пред Богом на Сионе. Може, ти втомився, може, ти взагалі зневірився і ослаб у життя від розі. Слово Господнє каже, підніми зір до неба. Хто прощав зор, к ньому ті просвіщались, і ліце їх не постидяться. Амінь. Арфа-ремен-гута-рамінанен, алілуя, слава вічному Богові. І я б хотів би, щоб сьогоднішній день, браття, сестри, ми не дивилися, хто говорить, хто співає, прислухалися до голоса Господнього, до поради Господньої. Я не раз проповідую, не раз і навіть дивився вчорашній вечір, так Біблію перед сном перечитував, переглядав і читав. І відкрилося мені знову місце Святого Писання. Бог веде народ ізраїльський з землі єгипетської в землю обітовану. Днем супроводить столб облачний, ночью столб вогняний. Все ясно. Зупиняється столб, зупиняється народ. Підіймається столб, двигається. Підіймається Ізраїль і двигається в сторону, куди веде вічний Бог. Але Бог каже для Моїсея: «Зделай мені дві серебряні труби чеканної роботи». Навіщо, Господи, навіщо? Все ясно, нащо трубити, нащо полохати, нащо підіймати? Народ привик в якійсь мірі. Труба має здавати звук, коли затрубить одна труба, має зібратися старейшини і князя. Коли затрубить друга, має піднятися той стан, який знаходиться зліва. Коли затрубить дві труби, і там іще переказується, має підійматися народ і йти. І вже там треба було наставити ухо. Може, десь єврейка, молода чи старіша, може, втомлена, працює біля своїх дітей, порається, миє, варить ще щось, говорить труба, трубить труба. І треба було наставити своє ухо, що вона каже. І в сьогоднішній день я хотів би, щоб кожен із нас наставив своє ухо до того, що буде говорити вічний Бог, що він уже казав, що він говорить. Алілуя йому, він любить нас, він милує нас. Я пройшов місце Святого Писання, то був один із важких моментів народів в житті народу ізраїльського. Дні життя народу ізраїльського считалися днями і годинами. Назначений був день, певна кількість серебра відважена. Там Артаксеркс і Аман, і князя бенкетують, а в престольному городі Сузах плач. І написано, мною постелю служило в ретіще і пепел. Мардухей в розірваній одежі біля царських воріт донесли ісфірі, що там Мардухей твій родич біля царських воріт розірваній одежі, вона посилає йому туди. Але він не прийняв те і говорить своє. Піди, чи ж ти не знаєш, таке і таке повеління від цара. Піди, попроси, і вона йому каже, чи ж ти не знаєш, що ніхто не може явитися перед цара, якщо не буде покликаний, якщо не буде простертий царський скіпетр, не буде волі царської на теє. Але разом з тим він їй каже, не думай, що ти одна спасешся в царському домі. І якщо ти промовчиш, то вибавлення прийде для народу юдейського з другого місця, а ти і дім батька твого загинете. І написано, вона сказала, ідіть моліться 3 дні, і я й мої слуги будемо теж молитися і поститися, і піду, якщо жити, то жити, а якщо вмерти, то вмерти. І я прочитав на 3-й день, і свій роділась по-царськи. По-царськи, то звичайно знаружі, то звичайно знаружі, і те має дуже важне значення, я не буду в тому поширюватись, то зовсім друга тема. Апостол Петро знав, коли там стояв на березі того озера, коли стояв на озері в човні, і йому Іван сказав, що то на березі стоїть Ісус. Він знав, перед кого йде, він знав, яка мала бути на ньому одежа. І ми розуміємо, що ми поліські люди, ми знаємо, що в воді легше голову плити. Но П'ят припоясався, він знав, перед кого йде. Як і знав, перед кого має йти, і казав людям своїм, очиститься, оставте чужих богів, поміняйте одежу вашу, бо ми підемо принести жертву Ісусу, ми підемо принести жертву Богу. Я обіцяв йому, і коли зробили так, і ще ствував народ, який був з Яком, і написано, ужас бив на окресних городах. Але в сьогоднішній день Бог хоче, щоб ти був, і я, щоб ми всі були одіти по-царськи. По-царськи написано, вся красота щирі внутри її, дивлячись у життя Іова. Чого ж тут радіти? Чого тут, за що тут славити Бога? Жінка дивиться
як найближче, найрідніше на тебе положення і каже: «Ти все, і що твоє непорочності, похули ім'я Бога і умреш». Дійсно, гноящиеся рани, кусочок із усього багатства черепиці в руці, і скоблить себе Іов, але в йому говорить царська душа: «Ти говориш, як одна із безумних, разве тільки за добре славити Бога, а за те, що стрілося, не славити? От людина одіта по-царськи». Алілуя Богу нашому! Браття, сестри, дорогі друзі, Бог сьогодні вже говорив через своє пророче слово. Він кожного із нас хоче бачити одітим по-царськи. Звичайно, люди вдіваються. І гарно, дякую Богу, що прийшов час. І ми маємо можливість одіватися гарно, прилично. Но це і не дає царственності. Це я не дає царственності, і в теперішній час дуже важко одіватися по-царськи. Навколо все блистить, навколо все сверкає, і до ліда міра сього готова, та як там свій час Самсона, погубити і знищити. Їй треба серебро, їй треба багатство, їй не треба Самсона, і вона його випитує раз, і другий, і третій, і він вже починає неначе говорити правду, але то ще не все було. І вона його усипила на своїх колінах, виведавши правду від його, і остригла, і написано: прийшли, взяли Самсона, закували в м'ятні цепі, викололи очі і прив'язали до жернова. І ти, Самсон, будучи Назареєм Господнім, будучи слугою народу Господнього Ізраїля, ти мав бути там, а не в філістимській землі. Ти мав бути там і там рішати справи народа, а не отут на колінах Давида. Але за те, що ти так поступав, ти сьогодні мав бачити, але ти сьогодні є сліпий. Дорогі друзі, Бог в сьогоднішній день продовжує виліз і говорить до нас, і просить нас. Написано: «Возрадуємося і возвеселімся, і воздадім йому славу, ібо наступив брак Анца, і жена його приготовила себе, і дано було їй облечся, весь чистий і святий, весь же і справедливість святих». Алілуя Богу нашому, алілуя Богу нашому, що є у Бога одіяння для святого народа, для праведного народа. Алілуя Богу нашому. Слово Господнє каже: «Рефер мурагету рабі рабетунен». Свій час, браття, сестри, на Йосипа позавідувала жінка Потіфара, зірвала з його одежу, но не зачепила вісона чистого і світлого, не зачепила праведності, і був переніс випробування, був в темниці і був поставлений в домі фараона. І фараон, бачучи те, каже: «Найдем ли ми такого чоловіка, в якому дух живого Бога?» І оділи Йосипа в вісонної одежди, і став царем. Алілуя, слава вічному Богу! Написано: «Павел і Сила, ноги заковані в колоду, вернуті во внутрішню темницю, одежа зірвана». І написано, приказано строго стерегти його, но ні в полуноч молясь воспівають славу Бога. Нічого, що зірвана одежа на тілі, вісон чистий і світлий, праведність їхня не віднята від їх. Вони в полуноч воспівають Бога, потрясається темниця, узи всіх ослабівають і шанс людям тікати, але ніхто нікуди. А в чому справа? А в чому справа? Ніхто нікуди не втікає. Темничний страж, побачивши таке положення, падає до них Павла і Сили, каже: «Государі мої, що мені зробити, щоб спастися? Віруй в Бога, спасешся ти і весь дім твій». Алілуя Богу нашому. І в сьогоднішній день Бог зібрав на це місце, я не іначе розумію, даби нас одіти нас по-царськи. Рефер готарам і раменунен. Бо ви чули, наступає день Господній, і слово Господнє каже: «Все грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и возрыдают пред ним все племена земные». Так, будут рыдать и племена, будут рыдать и народа, народы, но невеста Иисуса Христа, та, яка чекала, яка переживала, яка старалася, вийде і скаже: «Ось він, Бог мій, на його уповала я, і він спас мене». Алілуя, слава Богу! Ремен гутерманен, алілуя!
Центра Віра Бетунен, алілуя, Бог, сьогоднішній день торкається твого серця і хоче, щоб ти подивився, що є на твоєму жертовнику, як твоє життя, як твоя одежда, вісон чистий і світлий, праведність святих, ібо Слово Боже каже, твердое Божье основание стоит, имея печать сию, познал Господь своих, да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господне. Все граду скоро, говорит Господь. И в сегодняшний день, братья и сестры, я хотел бы сказать, написано у пророка Малахии, кто выдержит день пришествия его, и кто стоит, когда он явится. Ибо он как огонь расплавляющий и как щелок очищающий. Слушайте дальнее, что сделаю я, и вы ближнее познайте могущество мое. Устрашились грешники на Сионе, трепет объял всех нечестивых. Кто из вас может жить при огне пожирающем? Кто из вас может жить при вечном пламени? Тот, кто ходит в правде, кто говорит истину, кто попирает корость от притеснения, кто удерживает руки свои от взяток, кто закрывает уши свои, чтобы не слышать о кровопролитии, кто закрывает глаза свои, чтобы не видеть зла, убежище его неприступные скалы, хлеб будет дан ему, вода в него не иссякнет, глаза твои увидят царя в красоте его, як нас, як кожного из нас, я хотел бы, чтобы мы каждый из нас подивився на свій жертовник, як в нашому житті. В сьогоднішній день чомусь Бог положив говорити ці слова. Як на нашій одежі написано, ви царі і священники, як колокольчики на нашій одежі. Дорогі друзі, слово Господнє каже, з чим предстатнє пред Господом, явіться пред Богом Вседержителем, предстатнє з ним тельцями, предстатнє з ним з нещатним потоком єрея, чи може віддам первенца свого за грех души моєї і за преступление моє? О, чоловік, сказано тебе, що зло, і чого требує то тебе Господь? Действуй справедливо, люби діла милосердя і смиренно, мудрено ходить пред Богом. Алілуя Богу нашому! Дорогі друзі, я не знаю, но чогось Дух Святий побуджує мене в даний час молитися, чогось Дух Святий побуджує казати ті слова, і скажу, нам філістимські методи не повинні підходити. Філістимлянам подошли, поставили ковчег Господній на нову колісницю. І я думаю, не хуже була колісниця, яку приготовив Давид. Але Давидові не підійшли. Давидові не пройшли. Було пораження. І якщо ти живеш по методам світу цього, по філістимлянським методам, буде пораження, буде взискання. Будет плач и рыдание, но сегодня день милости. Аллилуйя вечному Богу. Подними свой взгляд до неба, скажи ему свое положение. Він любящий Бог, він помилує, він простить, він благословить. Аллилуйя ему. И я не знаю чому, но Дух Святий побуджує до молитви. И я б хотів би в даний час, дабы ми всі підняли руки молитви з вірою до вічного неба. Є для кожного благословення, є для кожного помазання, є для кожного священническая одежа у вічного Бога. В його ніщо не вибуває. Аллилуйя ему! Аллилуйя ему! Аллилуйя ему! Я Дух Святой на это место прибил, народ мой освятися, приблизься до меня, ибо я сердца нечистые освятись. Ремень обломал, и некоторым надо исповедание пред служителями, коренное покаяние к ремень обломеден, ибо на это место еще больше силу солью наступит ремня. Обильный дождь и ныне сливаю, народ мой, бодрись, я люблю тебя, каждую душу хочу спасти, освободись от ненужных вещей, ремень обломал, покайся, албедмин, приблизься, смирись, ибо не женой идет моя вода живая, и напояй жаждущие сердца. Я, Бог, люблю тебя, пробудись, ибо силу мою великую пролю, и свет мой, аминь. Будем сегодняшний говорить до нас, до кожного индивидуально, аллилуйя, слава тебе. И мы молим тебе, Господи, и в данный час говори, слушай, Трамп, говори, рапереги, тарабелет, бо
рада Твоя, Господи, вона люба, вона дорога, рапереги, тарабирабе, туди Ти знаєш, Господи, подобно, як і написано в Слові Твоєму до кожної із семи церквей, Господи, Ти знаєш нас, але, Господи, Ти знаєш, що нам треба, поможи прислухатися до голоса Твого, Господи, оцінить милість Твою і прославить Тебе достойного слави в своєму житті вічного святого Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. И кружит над миром погибель тень, и кажется, смерти приблизился день. Но яркой зарею сверкнул небосвод, и алым рассветом зажегся восток. Явился Сын Божий, о слава Ему, сошедшему в эту кромешную тьму. Святой и невинный страдал на кресте, и смертью платил за спасение людей. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца, осанна ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят, проклятье разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат, Агнец Божий свят. Когда мы тонули в пучинах греха, когда задыхались в ловушках врага, Голгофы сияние настигло и нас, звезда Вифлеема на небе зажглась. Не кровью животных, а кровью Христа омылись грехи наши раз навсегда. И сердце свободною птицей летит, и песня хвалебная снова звучит. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе наши сердца, осанна ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят, проклятье разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат, Агнец Божий свят. Земля продолжает свой заданный круг, пришло твое время покаяться, друг. Быть может, что с утренней ранней зарей покажется финиш дороги земной. Придите, придите, придите скорей, и сердце отдайте царю всех царей. Склоните колени, откройте сердца, прославьте, прославьте, прославьте Творца. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца, осанна Ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят, проклятье разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат, Агнец Божий свят. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца, осанна Ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят, проклятье
свыше низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат, Агнец Божий свят. Самое большое чудо — это я. Это чудо Господа, это слава Божья. Я, которая была самая бесславная, пути мои, о которых стыдно говорить, но я должна это сказать, потому что я знаю, что здесь есть люди, которые ходят такими же путями и, может быть, не знают выхода. То я скажу, что выход есть. Выход есть, я в него не верила. Я была очень упорная, я была очень упрямая и непослушная. И это все привело меня к тому, что 43 года моей жизни были отданы дьяволу. О чем я, конечно, сожалею, и я радуюсь о том, что уже 4 года, почти 4 года я с Иисусом. Я благодарю Его за освобождение от наркотика, от которого я страдала 5 лет. За освобождение от алкоголя, которым я страдала 25 лет. Прокурила 30 лет. К стыду своему хочу сказать, что дьявол меня повел по путям, которые недостойно ходить человеку. Мне пришлось просить милости у покойников, потому что я в своем образе жизни опустилась до походов на кладбище. Мы с сыном ходили на кладбище, потому что надо было как-то пропитаться, а люди закрывали двери, видя наше состояние. Мы были бомжами, мы были бездомными, мы жили как животные, побираясь на кладбище, прося гостинцев у покойников. Стыдно говорить, но сейчас мне не стыдно говорить о том, что это Бог сделал в моей жизни. Я могла несколько раз погибнуть в автокатастрофах, я могла несколько раз утонуть. Сколько раз я на себя накладывала руки сознательно, потому что так жить я больше не могла и не хотела, а по-новому не знала и не верила, как. Сейчас тот же самый путь проходит мой старший сын, который не верит, но я верю не ему, я верю Богу, который занимается его спасением. Он занимается чудным спасением моего дома. Сейчас я нахожусь в центре социальной реабилитации для наркоманов и алкоголиков. Уже 4 года Бог дал мне такое право молиться за тех, кто был в таком же состоянии. Я благодарю Бога, что имею общение с Ним, что я Его познала, что Он живой, что Он чудо произвел в моей жизни. Я получила чудесное исцеление, будучи в местах лишения свободы. Бог исцелил меня от мокрого плеврита и от кисты. Я долгое время не верила, на протяжении 1,5 лет я еще раз убеждалась в том, что это действительно так. Да и аминь, Бог исцелил. Сегодня я свободна от всего. Я знаю Бога живого. Я сегодня каждый день славлю. И, конечно, к своему стыду я еще... Даже вчера я плакала и каялась перед Ним за свое недоверие к Нему. Мне очень стыдно было, как Бог показывает чудесные ответы на молитвы. Я целый день молюсь, к вечеру Он показывает. Бывает такое, что я молюсь, и на протяжении часа Он дает ответ на мои молитвы. Он живой, Он действующий. Он есть любовь, и Он настолько любит, что у меня в голове не укладывается эта Его любовь. Я благодарю Его за каждую минуту своей жизни, за каждое мгновение. За меня молились люди. Это я, это слезы чьих-то людей, это молитвы, это слава Божья. Я благодарю и прошу благословения для всех вас, кто еще не спасенный. Пусть Бог даст хоть чуть-чуть такой веры. Он живой, Он есть. Да и аминь. Да благословит всех Господь. То ли падают с неба жемчужные ливни, то ли землю покроет искрящийся снег. Я люблю размышлять о Иерусалиме, ведь туда предстоит переправиться мне. Вижу верия я многих, братские лица, те, которые раньше вечность ушли. Я люблю размышлять о небесной столице, в центре нового неба и новой земли. Благодать и река, голубее вдали, животворной водой серебрится, о Иерусалим, о Иерусалим.
кончится путь мой, тернистый и длинный, и войду я в готовый для вечности дом. Я люблю размышлять о Иерусалиме, ведь туда предстоит переправиться мне. Не тот город сверкающих авиалиний и железных дорог, землю новую нет. Я люблю размышлять о Иерусалиме, ведь туда предстоит переправиться мне. Благодать и века, голубей вдали, животворной водой зеленится. О, Иерусалим, о, Иерусалим, лучезарного неба столица. О, Иерусалим, я никогда не думал, у меня была дома проблема, у меня мать пила, у меня мать была алкоголичкой, и я просто ненавидел, когда люди, они пьют. Я ненавидел, я думал, я вырасту, я никогда не возьму спиртного в рот, я всегда буду вести трезвый образ жизни. И знаете, меня воспитывала моя бабушка, и она хотела самое лучшее мне привить. И когда я вырос, я никогда не думал, что я буду пить. У меня была работа, у меня была жена, у меня была машина, у меня было все то, что человек говорит, ну как положено, как благосостояние. И я не заметил, как просто в мою жизнь вошел алкоголь. Вошел алкоголь, вошел наркотик, вошли сигареты. И я превратился, знаете, я не буду много рассказывать, но я превратился просто уже в ничтожество. Я уже, люди говорят, что этот человек уже дошел до ручки. Я превратился в алкоголика, который употребляет алкоголь. И когда одеколон, я уже пил одеколон, когда нечего было кушать, я ночью выходил на улицу, я убивал собак, и я их ел для того, чтобы закусывать эту гадость. Потому что сатана так издевался надо мной. И у меня не было выхода. И самые близкие люди, те, которых я любил, те, которых я, ну, думаю, что это будет помощь, они отвернулись от меня. Они закрыли предо мной дверь. Отец отказался, жена ушла, дети кинули меня. Я остался один. Но слава Богу моему, что Бог, Он не оставил меня, что Он в жизнь послал человека, который принес мне Евангелие, который принес мне живое слово, который нянчился со мной. И это слово, оно вошло в мое сердце, аллилуйя. Конечно, ведя такой образ жизни, понятно, что я начал воровать, что я вел такой образ жизни, что мне дали 10 лет тюрьмы. И мне дали 10 лет тюрьмы, но перед тем, как сесть в тюрьму, я покаялся, я пришел в церковь, я отдал свое сердце Иисусу, аллилуйя. И когда я поехал, и когда меня осудили на 10 лет, я там получил откровение от Бога, что я не буду сидеть 10 лет, что в 2000 году я выйду на свободу. И я поехал на тюрьму. Но я когда ехал, я знал, что я уже верующий человек, что я дитя Божие. Я думал, что если даже там не будет верующих, то я найду, я буду их искать, я буду молиться Богу. Аллилуйя! Я приехал на лагерь, и я начал искать. Начали посещать братья из тюремного служения, и там, на этом лагере, образовалась община. Там было 30 человек, крещенным Духом Святым, аллилуйя! Там мы видели исцеление, мы видели, как там мы молились, постились, и Бог делал чудо, изгонялись бесы. Я всем говорил, что я в 2000 году выйду на свободу, потому что Бог мне открыл. И все улыбались, потому что тяжелая статья. По таким статьям не выходят на свободу. По таким статьям сидят до звонка. Но пришел 2000 год. И Слово Божье исполнилось. И я сегодня на свободе. И я сегодня служу Господу.
И Слово Божье, оно произвело этот труд. И я не просто ушел в мир. Пришли братья, когда они, я освобождался, один брат говорит, что будешь делать? Я говорю, продолжать служить, потому что три года там, в лагере, я был старшим общины. И сегодня те ребята, которые были вместе со мной в лагере, они сегодня не отпали, они сегодня не ушли в мир, они сегодня служат. Сегодня это учителя воскресных школ, сегодня это люди на диаконском достижении, сегодня это директора и помощники реабилитационных центров, сегодня это миссионеры, слава Богу! Бог действовал там могущество, сегодня Бог благословил меня, потому что, ну вот такое ненужное, никому не потребное, из самой грязи Бог говорит, что берет нищего из грязи и посаждает вместе с князьями народа своего. Сегодня я один из 9 директоров реабилитационных центров. Сегодня церковь благословила, и там, где мы трудимся, мы сегодня строим молитвенный дом, аллилуйя! И сегодня люди спасаются, и сегодня Слово Бога живо и действенно, слава Богу! Сегодня ты слышишь слово пророчества. Я понимаю, что ты пришел сегодня на это место, и может быть ты думаешь, все, конец, нет выхода, есть выход, это Иисус, для Него нет ничего невозможного. Я знаю такую одну историю, я слышал ее. Был такой всемирный клоун, это Карандаш. И знаете, когда он умер, одному человеку, чтобы сделать его памятник, скульптуру, и он не знал, как назвать, и как сделать эту скульптуру. И вот он свидетельствовал, он думал об этом, что вот этот карандаш, вот этот клоун, вот этот паяц, он пришел к нему ночью, знаете, в таком одеянии, которым он, ну, смешил людей, но он пришел очень жалкий, и он посмотрел ему в глаза и сказал: «Финито ля комедия». Сегодня говорилось, что на этом месте, может быть, для кого-то это будет последнее собрание. То сегодня ты не пропусти свой шанс. Сегодня ты можешь получить спасение. Аллилуйя. Сегодня Иисус может и творить чудеса. Слава Богу. Мы сегодня хотим с сестрой прославить Бога. Мы хотим спеть псалом про тот небесный Иерусалим, который ждет и ожидает нас, в который мы все стремимся, в который придем, где улицы из чистого золота, где нет плача, где нет слез, где нет ночи. Слава Господу! Да благословит вас Господь! Через пески пусты привози, звездные дни.
Слава Богу, дорогие братья и сестры, что я опять на всем месте, что действительно я среди народа Божия, где действительно жажда. Кто не чув его свідчення, підніміть руку. Ау, то ніхто. Слава Богу, действительно надо повториться, еще раз рассказать. Непрестанно я хочу хвалить Господа. И вот я говорю, я благодарю Украину, что она такая богата верующими. Вы знаете, мы ехали, спешили, я еще встретил по дороге автобус, полный народа ехал на Збужжя, они стояли на перекрестке. Мы говорим, езжайте за нами, ну мы быстро поехали, они еще где-то в дороге. Слава Богу за Украину, что действительно такое пробуждение. Сердце мое исполняется радостью, когда вижу народ Божий, что действительно как река стекается, чтобы послушать свидетельство, чтобы послушать Слово Божие. Это любящий народ, который любит Господа. Я бы желал, чтобы на Украине, как на Украине, чтобы такое было у нас в Беларуси. Действительно, как в Священном Писании написано, мы победили врага кровью Агнца и свидетельством. Действительно, свидетельство – это сила. Понимаете, я вот немножко обращаюсь назад, я часто людям свидетельствую и вижу, как Бог по свидетельствам творит чудеса. Я тому человеку свидетельствовал, он начальник, он большой начальник, но он, зная мое прошлое, он услышал и говорит, если таких Бог любит, то я же много людям не сделал зла. Я не столько сделал зла, как этот человек, то я знаю, что Бог меня исцелит. И верите, Бог исцелил, слава Богу. Я говорю, действительно, чудеса его было, 2 целучатые язвы. Он не мог ничего кушать, но после этого, когда пришел в церковь, когда он пришел с верой к Богу, Бог исцелил его. Мы свидетели Христовые, славы Христовой, слава Господу. Действительно, я вырос, как я вам сказал, в городе Баранович, который город тоже не маленький, это 200 тысяч где-то населения. И вот я вам еще хочу сказать, нету такого, наверное, человека, который бы не слышал о той дурной славе, которую когда-то имел я. Мне было слово сказано недавно пророком, Господь сказал, Бог через пророка сказал, ты имел в мире много, но я забрал это все и дал тебе свое. Слава Господу! То, что было, оно умерло. Мне часто, вот мы вчера с Олегом, братом, он говорит, его встречают люди, те, которые знают и не узнают, как и меня, когда встречают, особенно те, которые с преступного мира, и я начинаю с ними говорить, они смотрят на меня и дивятся, понимаете? Говорят, это не тот человек. И порой говорят, слушай, ты мамоня или не мамоня? Я говорю, тот мамоня, который был, умер, сейчас другой мамоня, слава Богу, которого Господь родил. Я вот смотрю, здесь много женщин, я так говорю, сердце мое, знаете, переполняется радостью, думаю, вот если бы моя мать, вот особенно женщина преклонного возраста, увидела сына своего, стоящего среди народа Божьего, и хвалясь Богом, она бы не поверила. Но видите, Бог делает чудеса, Бог делает из невозможного возможное. Слава Господу. Как я говорил, я вырос в нормальной семье, у меня отец был железнодорожник, у меня не были родители пьяницами, но все равно, по любым праздникам, по любым каким-то событиям, у нас на столе всегда было вот. Понимаете, и это было как закон, понимаете, или получка в отца. Я всегда видел на столе бутылку, но они не были пьяницами. Они жили, как живет весь мир. Вот действительно, но я говорю, я вырос в таком городе и в таком районе, воспитывался, как называется в Священном Писании, гробы, а у нас кресты. Этот район отличался от дурной славы, где особенно царствовал преступный мир, уголовный мир. И вот знаете, как особенно дети, это такие хрупкие
они тянутся к чему-то запретному. Вот и меня тянуло, когда мне говорили, ты не дружи с этими людьми, потому что это люди не хорошие, это люди плохие. А меня тянуло, понимаете, у этих людей было что-то хорошее. Они любили голубей, знаете, как вот дед, я не знаю. А я с детства был привязан к голубям, и вот это сблизило меня с преступным миром. Знаете, это был только повод, дьявол дал. И потом они говорили, ты хороший хлопец, ты далеко пойдешь, понимаете, ты нашей хватки. И действительно было у меня, я подражал им. И знаете, когда я часто проходил около тюрьмы, у нас там на крестах тюрьма, я завидовал тем людям, которые сидели, знаете, детское, это вот сердце, думаю, там люди патриоты, знаете, там люди, которые не сломляют, не боятся ни милиции, никого, а их все боятся. Я думаю, как бы мне туда попасть? И знаете, чего хотел, того добился. 18 лет я уже оказался за решеткой, совершил много преступлений, понимаете, но Бог видел, что действительно Божья рука это делала, понимаете. И когда я попал, я же вам свидетель, что там встретился действительно человеком с Божьим, которого посадили, чтобы он замолчал, чтобы действительно не свидетельствовал о Боге. Его посадили в камеру особо опасных. Это камера, которые сидели за тяжелые статьи, за убийство. Это усиленный режим. Понимаете, там тяжеловесы, грабители, убийцы. И вот в такую камеру посадили человека Божьего. И я благодарю Господа за это. Понимаете, вот, говорит, вера приходит от слышания, от слышания от Слова Божьего. И когда этого человека посадили и сказали, когда я узнал, за что он сидит, меня это сразило. Понимаете, сидели за убийство, сидели за изнасилование, сидели за грабежи. Понимаете, за кражу, а тут человек сидит за то, чего нету, понимаете? Я всю жизнь думал, Бога нет. Мне мать порой говорила, сынок, побойся Бога. Я просто смеялся над ней. Говорю, где твой Бог, покажи. Понимаете, я говорю, ракеты, вот как нам в школе учили, в космос летают люди, по Луне ходят. Она какого-то Бога веры, думаю, знаете, как-то смешно просто. Ну, думаю, отсталые люди, что не понимают. А тут человек сидит за веру в Бога. Думаю, вот ненормальный, думаю, Бога нет, а он сидит. Я говорю, батька, покажи своего Бога. А говорит, сынок, а покажи его. Воздух, которым ты дышишь. Я замолчал. Но ты воздухом дышишь. Я говорю, дышу. Я знаю, что я дышу. Я говорю, тут ты видишь свет. Говорю, но ты в розетку пальцы не всадишь. Я говорю, не всажу. А я, знаете, меня когда-то в детстве шибануло током. Я знал, что там есть этот ток. Я говорю, я знаю, что там что-то есть. Я говорю, это называется ток. Я говорю, так. Я говорю, ток. Я говорю, ток. Вот есть этот Бог, который создал всю эту планету, вселенную. Знаете, он мне начал объяснять. Я отвернулся и пошел. Не стал слушать. Но были те, которые слушали. Понимаете? И написано, дорогие братья и сестры, много может усилена молитва праведника. Вот действительно, тот человек был праведный, его Бог послал туда, понимаете? Пути Господни мы знаем неисповедимы, правильно? То, что горем кажется порой, обернется счастьем необъятным. И вот этот человек говорил о Боге, и эти люди слушали, понимаете? А как особенно в миру утопающий хватается за соломинку, мы знаем. И когда человеку в безвыходном положении, он хватается за что угодно, что ему предложат. А тут ему предлагают Бога всемогущего. Я был парень, я вам рассказывал, Саша его звали, он с Пинска, я с Бараныч, это тюрьма, пересылка. И он слушал этого человека, и вот что интересно, да, когда время шло, он слушал, и шло дело до суда, этот человек не посмотрел на меня, он посмотрел, говорит, слышишь, Мишаня, ты хороший человек, говорит, но я знаю, мне никто не поможет. А ну если есть этот всемогущий Бог, то пусть он поможет. И действительно он положился на Господа, и человек этот Божий, как мы его называли, святой, он молился, и камера замерла, слушая этого человека, понимаете? Когда он молился, он просил Бога, что Бог пощадил его, понимаете? Что Бог помиловал его, потому что он по неведению попал сюда. И действительно Бог помиловал его, ему грозил большой срок. 12 лет, а этому человеку дали всего, парню, 2 года, 10 лет скидки. И ведь каждый знал у уголовного мира, что такого не может быть, понимаете? Но Бог сделал с невозможное, с невероятное, вероятное. И понимаете, камера ожила, там поняла как бы благословение. Я вот когда зашел с нашей группой, с девчонками в камеру, в тюрьму, нам дали добро. Думаю, смотрите, как поменялись времена. Дорогие сестры, братья, когда-то за Слово Божие садили, а сейчас Бог сделал так, что Слово Божие проповедует там, куда садили детей. Божьих. И понимаете, я вспомнил одного майора, подошел к нему, говорю, помните такой случай? Он говорит, Миша, я много было случаев, которых не помню, но этот случай помню. Он говорит, я помню, когда камеру вам кинули. Он уже, говорит, именно, знаете, как бы на перевоспитание, чтобы сломать этого человека. Но он был человек Божий. Он пришел, он не побоялся, он сказал, что он сидит за веру в Бога, что он верит в Бога. И эта вера действительно совершила свою работу. И вот когда он молился, я видел чудеса. И знаете, я подошел как тот ненормальный. Подошел, говорю, слышишь, я в Бога не верю. Я говорю, помолись за меня. И я благодарю Господа, что этот человек помолился. И по его молитве, может, и по молитве верующих, Бог столько раз хранил, столько раз я был при смерти, но рука чья-то была надо мной. Я часто порой мне говорили, ты, мама, у меня в рубашке родился. И знаете, вот это я
знаете, рубашка, я подходил к матери, особенно когда выходил из таких положений, сухим, как говорится, из воды, я подходил к матери, говорю, мама, вот люди говорят, что я в рубашке родился, она посмотрит на меня со слезами, говорит, сынок, лучше бы ты не родился, потому что знала, что что-то опять набедокурил, понимаете, и вот это шло, она говорила, Горбатова могила исправит, ну разве могила исправляет кого, мы знаем, наш Бог исправляет, это дай аминь, и вы видите не меня, вы видите славу Божию, которую явил Бог, пощадил и помиловал, я часто порой людям говорю своим, друзьям, которые тоже погрешили, утопают во грехах, я говорю, знаете, вот меня, мертвого по грехам и преступлениям, Бог животворил, помиловал, как часто порой люди, знаете, мира сего, они не могут поверить, они не могут как бы познать, что таких грешников, как Мамоня, Бог прощает. Знаете, подошла одна женщина, которая многое наследила, там, знаете, был такой случай, когда были разборки, мы приехали к ее мужу, он ее был свидетелем у меня, я говорю, ты живешь до тех пор, покуда я сижу, знаете, мы за слова, особенно преступный мир тоже отвечает. И вот когда я освободился, он говорит, эти два года, что я был, 2,5 года, говорит, это было для меня мука. Знаете, я ждал каждый день, что ты вдруг освободишься. Я боялся шороха, я боялся стук в двери, и придется расплата. Понимаете? И когда я освободился, приехал с друзьями туда. Друзья приехали с Дальнего Востока. Говорит, мы не местные. Знаете, говорится, сделаем свою работу и уедем. И когда я пришел в дом к этому человеку, я ждал этой встречи. Когда я увидел этого человека, он тросся. Я подошел к нему, он знал, что пришла расплата. И он посмотрел на меня, и вышла старенькая женщина. Это мать его. И она посмотрела на меня и сказала, сынок, побудь Бога. И я понял, что есть Бог, потому что сокрушилось мое сердце, я видел ее слезы. Я говорю, живи. Понимаете, я развернулся и ушел. Хотя мои друзья были в недоумении. Почему ты его пожалел? Почему ты его пощадил? Я говорю, пусть живет. Понимаете, я не знаю, что произошло, но эта женщина сказала, побойся Бога. И вот это произошло во мне, что-то произвело. Знаете, и вот эта женщина, это жена этого человека, она говорит, ты столько людям причинил зла, неужели Бог есть? Вот если Он был бы, то ты бы не жил, понимаете? Я говорю, да, если бы Бога не было, то, может быть, я не жил. Но слава Богу, что Он есть, и что таким, как я, Он прощает. Слава Богу. Я часто говорю людям, особенно нам, из преступного мира, говорю, из-за преступников Иисус сделался ходатаем. Слава Богу. И вот, понимаете, и что Бог не делает, Он все делает во благо. Вот эта тюрьма, эта встреча, и потом дальнейшее, знаете, искание, искал Бога. Я действительно искал Бога, но я его не находил. Я вот, и время шло, и знаете, вот, как говорится, моя жизнь уже катилась к закату, когда я наркотики, алкоголь сделали свою работу, когда я заработал цирроз печени, вдобавок ко всему, знаете, алкоголь сделал свое дело, и я помешался рассудком. Я действительно эти удары, эти переживания, я помешался разумом. И вот я в таком состоянии попадаю в наркологический диспансер, где началась действительно уже прямая дорога к Господу. И вот я попал туда уже не как алкоголик, а я попал туда как человек ненормальный, понимаете, лишенный разума. И эти женщины, она заведующая, она хорошо знала мою эту бурную деятельность. И когда-то я туда забегал на разборки, они стояли все по стойке смирно, понимаете, они боялись меня. Они, знаете, и она, когда увидела, я попал туда уже не как алкоголик, а как дурачок, она посмотрела на меня, знаете, с радостью сказала, вот за все пришла расплата. Говорит, Бог наказал тебя, понимаешь, тебе никто уже не поможет. И ты умрешь не здесь, ты умрешь в областной психиатрической больнице, у нас есть такая Кривошин. Понимаете, я понимал, что она говорит правду, я говорю, нет, мне поможет Бог. Понимаете, я просто сказал это, даже может не придавая тому значения, но из моих уст вырвались эти слова, мне поможет Бог. И действительно Бог ухватился, действительно Он видел, что я сказал, что только Он может мне помочь. И знаете, когда мои друзья уже меня хоронили заживо, уже пришли, они часто приезжали ко мне и видели, что со мной произошло. Они, знаете, собрались и в одном доме, где у этого друга мать была верующая, это сестра Зина. Я благодарю Господа за таких сестер. Это письмо Христово. Я говорю, Господи, дай, чтобы я был похож на нее, понимаете? Чтобы я был такой, это любовь. Это действительно, как вот сатана, сгусток зла, так это сгусток любви. Она встречала нас с любовью, она садила, угощала. И мы часто приходили, и она мне говорила, Миша, тебя любит Иисус, тебя ждет Иисус. Понимаете, тебя любит Бог. И порой я с друзьями приходил, которые отсидели больше, чем по 30 лет. И они говорили, ну как нас может Бог любить? Если бы Он знал наши дела, как бы разве любил бы Он нас? Она смотрела на нас с сожалением и говорила, Бог любит вас, а не ваши дела. Понимаете? И слава Богу, и вот когда случилось со мной это... И друзья уже меня, знаете, как бы сидели за столом, пили, и говорили, как с сожалением, как бы уже меня хоронили. Я говорю, все, Мамоня скоро умрет, и вдобавок лишится рассудка. Она не
потеряла надежду, она взяла верующих и пришла в эту больницу. Что интересно, да, до этого времени не разрешали проповедовать, но когда она пришла, попросила, дали. Я помню это собрание, понимаете, дорогие братья и сестры, вот Бог открывает человеку разум, чтобы он мог ухватиться, мог за последний, как говорю, последний шанс даешь, ухватись за меня и будешь спасен. И действительно, когда я слушал это собрание, я вспомнил этого человека, я вспомнил верующих, понимаете, я вспомнил, что люди говорят, Бог любит меня, я думаю, Господи, если ты любишь, я подниму руку, пусть за меня помолятся. И действительно, эту руку увидел Господь. Он увидел эту руку протертую, когда я уже был умалишен, и еще вдобавок покойник, как говорили, ходячий труп. И он и увидел эту руку, помолились. Но Бог ждет, когда мы сами встанем на колени, когда мы сами призовем имя Господне. И вот тут то началось, когда за меня помолились, меня на следующий день отправили сразу в областную эту психиатрическую больницу для умственно лишенных. И вот шло время. И вот понимаете, как у Бога есть определенное время. Я еще никак не смирался, хотя я знал, что Он есть. Мне подарили Евангелие. И был такой случай, вот, знаете, как толчок. Я увидел, умер человек, который занимал высокий пост. Это говорили врачи. То ли в горисполкоме, то ли в райисполкоме. И к нему приезжали. И вот, знаете, болезнь, как врачи говорят, прогрессировала. Он потом вообще лишился рассудка. То он лег с бессонницей, а потом вообще дьявол овладел его разумом. И, наверное, у него была болезнь, и он умер. И вот что интересно, и врачи между собой стоят и рассуждают. Сказали, как бы в мою сторону, говорят, вот и этот скоро умрет, говорят, смотри, этого привезли бандиты, этого привезли власти, к этому приезжали, говорят, ну когда он еще был нормально, потом, говорят, никогда вот умирать, говорят, не только коллеги не приехали, даже не приехали хранить родственники, вот думаю, когда ты нужен людям, то они едут, тянутся к тебе, но когда ты, что-то случилось с тобой, когда ты становишься никому не нужен, тебя все забывают, и говорят, и вот этого тоже наделали шуму, бандиты привезли, говорят, чтобы смотрели мы за ним, смотри, говорят, ездили, а сейчас я не ездят, и этот тоже скоро умрет. И вот понимаете, я стою, смотрю и слушаю, и гляжу на этого человека, как его похороны, понимаете, мне так стало страшно, что я тоже вот так оденут, чтобы не дать, только не предать земле, ну, тело нагим земле. И мне стало страшно. Я пробежал в палату, я упал на колени. Я первый раз за всю жизнь возвал Господа. Действительно, не так просто словами, а сердцем. Я сказал, Господи, если ты видишь, если ты действительно есть живой Бог, и ты слышишь меня, помоги. Не допусти, чтобы я умер в этой больнице. Я знаю, что я скоро умру, но дай, чтобы я умер дома. Но мы знаем, дорогие братья и сестры, что Бог дает больше, о чем мы просим, или о чем помышляем. Слава Господу. Он знал, что я буду свидетель здесь, среди вас, в Туркмении, в России. Он знал, что я буду свидетель о славе Божьей. И он сделал больше, он явился. Он показал всю мою жизнь, понимаете? Он показал, о чем я мыслил и что я делал. Я говорю, Господи, только одно я мог только сказать, прости, прости, прости. Я плакал, как ребенок. И он сказал, прощаю, понимаете? И вот как будто я вынырнул из омута, какой-то глубокой ямы. Я увидел, что за окнами шел снег. И когда меня привозили, туда было все расцветало, понимаете, была весна, а это была поздняя осень, это был ноябрь. Я понял, что я действительно в таком плачевном состоянии. Я сказал, Господи, чем занимался, больше заниматься не буду, потому что правду мать говорила, ты все видишь, ты все слышишь и понимаешь. Я говорю, Господи, что мне делать, я пойду за тобой. И действительно, когда явилась слава Божия, я начал свидетельствовать. Первым, кому я засвидетельствовал, дорогие сестры, понимаете, знаете, вот матери, я говорю, засвидетельствовать той женщине, которая молилась за свою дочь, а ее дочь не была верующей. Она противилась. И когда она увидела, она первая увидела, слава Божию, я ей сказал, мне Бог вернул разум. Я сказал, исцелил разум. Я тогда не понимал, что Бог вернул. Я говорю, Бог исцелил мне разум. И она села, она удивилась, она действительно говорит, Миша, если это с тобой будет дальше продолжаться, может это как будто временная вспышка, что вернулся разум, и потом пройдет. Говорит, я пройду на смену, вот ухожу с работы, если я пройду через 3 дня, и с тобой будет это все нормально, я скажу, что да, это Бог. И когда она пришла, я ей задал тот вопрос, который она мне задавала, понимаете. Когда я сказал, говорю, ты выкопала картошку, она переживала за картошку какую-то, она заплакала, говорю, да, действительно, тебе Бог вернул разум. Говорю, ты можешь идти к врачам, понимаете, мне дали вторую группу, меня готовили к первой группе. И когда я подошел к врачам, они уже знали, что со мной произошло, они уже собрались, они задавали вопросы, они действительно проверяли, правда ли это. И потом врач посмотрел, заведующий, говорю, знаешь что, Миша, я тебя проставлю на перекомиссию, понимаешь, тебе не группа, нет, ты здоров, ты нормальный, понимаешь, и вот ты, действительно, я нормальный, говорю, тебе вернулся разум. И когда я свидетель врачам, они говорят, как это случилось, я говорю, я упал на колени, я призвал имя Господне, и Бог вернул мне разум. И знаете, когда поздравляли этого врача, что интересно, первое слово, этот врач, Миша, он поднял палец к нему, говорит, вот кому, говорит, честь и слава, говорит, он, его, вы сами слышите, что не я исцелил, не какие-то медикаменты, потому что когда, говорит, кололи лекарства, Бог не вмешивался. Когда
когда перестали колоть, когда уже даже витамины не кололи, когда тогда я призвал имя Господне, и Бог, только Бог исцелил мне разум, вернул разум. Но я тогда не знал, что Бог исцелил цирроз печени, понимаете? И вот представьте, вышел, думаю, ну чем же заниматься, чем занимался, заниматься не буду, я пойду. Своим друзьям я сказал, покайтесь, потому что Бог все видит, Бог слышит, и действительно будет судиться. Они говорили, мы верим в Бога, но показывали на иконы. И так же, как и прожили, так и продолжали жить. Я знал, что нельзя так жить. Понимаете, вера должна показывать из дел. И вот я молился, и я просил, Господи, где ты? Надо работать. И вот, знаете, попадает мне газета, где там объявление такое, набор на каменщики-печники. Я вспомнил своего соседа, это был добрейший человек, знаете, ну только пьяница, понимаете. Вот думаю, все люди почему-то хорошие, добрые, становятся пьяницами, я не знаю. Золотые руки, он печи делал людям, и люди его любили, понимаете. И он умер, мы с ним дружили. Меня отец хотел, чтобы я был железнодорожником, я думал, нет, я буду печником, я буду приходить к людям в дом, я буду рассказывать, что сделал со мной Бог. Знаете, как побуждение, как хочется рассказать о Боге, о том, который вернул тебе разум. И знаете, и вот думаю, ну как же я пройду комиссию, одна загвоздка, не пройду комиссию. Я подумал, потом думаю, я пойду на уловку, знаете, как в миру делается. Я подошел к своим друзьям, они крепкие, здоровые, высокие, на одного, говорю, слышишь, мне надо пройти комиссию. Он говорит, Мишаня, хоть звездочку с неба ради тебя. Я говорю, нет, мне комиссию надо, чтобы ты прошел. Он говорит, пойдем. И когда взяли кровь. Вот этот крепкий, здоровый парень, он сам того не знал, что он больной. Я взял анализы, прихожу к врачу, подаю анализы, знаете, он посмотрел на меня, на анализы, говорит, это чьи анализы? Я говорю, мои. Говорит, так, молодой человек, мы вас положим в больницу на обследование, у вас больная кровь. Я чуть не упал, понимаете? Я думаю, вот тебе на, крепкий, здоровый с виду парень, а больной. Я, знаете, говорит, ничего не бывает тайным, чтобы не стало явным. Ну, куда тут мне деваться? Я давай рассказываю о себе, что со мной произошло, что, как я с Богом встретился, все, затем он послушал, говорю, хорошо, давай мы по новой сдали анализы, а там что-нибудь подумаем, что-нибудь придумаем, ну надо тебе сдать анализы. И мы вместе с ним пошли, он привел меня, взяли анализы. Говорит, жди ответа. Я ждал и молился. Я говорю, Господи, ты же видишь, ты исцелил мне разум. Я хочу, Господь, работать. Я хочу действительно работать своими руками. И знаете, когда я взял анализы, получил ответ, я пришел опять к врачу, протянул этот анализ. Он взял, посмотрел на меня, опять на анализ, опять на меня. Я говорю, ты что ты говорил, что у тебя цирроз печени? Я говорю, да. Ты точно говоришь? Я говорю, точно. Я думаю, сейчас скажут, больницу ложишься. Говорит, а это анализы твои? Я говорю, мои. Говорит, не верю. И он взял меня, повел туда-назад, к этой медсестре, которая брала анализ. Там по журналу проверили. И действительно подтвердили, что это мои анализы. Говорит, вы же вместе с ним сдавали. Говорит, тогда пойдем дальше. Он взял заведующего и повели меня на УЗИ. Понимаете? Я говорю, я не пойду на УЗИ, у меня нет денег. Говорит, мы тебя бесплатно. Я не понимал, что происходит, понимаете? Но они знали. Они спрашивали, ты точно говоришь, что был цирроз? Они спросили, кто врач, кто давил диагноз, кого лечился. Ну, все рассказал. Они говорят, знаем этого врача, знаем, ну, хороший врач. И когда провели на УЗИ, когда меня смотрели, они не могли поверить. Они один посмотрит, говорит, такого не может быть. Второй нагнется, посмотрит, такого не может быть. И все спрашивают, ты точно говоришь, что у тебя был цирроз печени? Я говорю, да точно был цирроз печени. Я говорю, а чего вы говорите, такого не может быть? Они говорят, у тебя нет цирроза печени. Я сказал, такого не может быть. Я подскочил, понимаете, я говорю, слава Богу. Я понял, что Бог, когда вернул мне разум, он и сделал другую работу, он исцелил цирроз печени. Но я тогда не замечал, я знал, что я здоровый, я знал, что я крепкий, но я не знал, я боялся, понимаете. И вот слава Богу. Я выскочил с этой больницы, с поликлиники, если бы только вы видели, люди подумали, что ненормальные, сумасшедшие, я бежал их час, слава Богу. Понимаете, я пришел в ГПТУ, где меня хорошо тоже знали, где я раньше дрался, когда еще был пацаном. Я пришел, это особенно директор, я пришел, говорю, я пришел к вам, она говорит, что, я говорю, учиться, она говорит, Миша, и как, я давай свидетель, что Бог исцелил мне разум, что я уже не тот человек, я уже не тот бандит, я уже просто, как я сам на себя называл, я верующий, я верю в Бога, Бог явил мне славу, ну, исцелил, вернул разум. И знаете, она говорит, я рада за тебя. И вот я начал учиться. Я знал, ну, что думал, я буду печником, но там Бог предопределил нечто другое. В этой группе было два парня, которые были настоящие верующими. На них называли баптисты. Как вас называют штунды, у нас баптисты. И мне говорят, вот баптисты. Я знаю, я стал и пред классом начал свидетельствовать, какую явил Бог славу, как он исцелил мне печень, как вернул он разум. Они подошли ко мне, говорят, Миша, знаешь что, тебе нужно к нам. Я говорю, куда? К баптистам. Я говорю, да не, ребята, я своей верю. Вот видите, крестик мама подарила. Я веру свою веру. Они говорят, ты хоть приди, послушай. Я говорю, ну как-нибудь, потом, как-нибудь приду. И я вот пошел православ, пошел католиком, но я не находил того, что я нашел там, в Кривошине, вот этого присутствия Божьего. И я молился, это был второй день Пасхи, я просил, Господи, покажи. И действительно я увидел церковь. Это правда. Я увидел во сне такую церковь, что я никогда в жизни не видел. Знаете, заходящее солнце, и такие лучи, и тут, и сестер увидел, народ увидел, белые косыночки, такие какие-то свистящие. Они шли, и я за ними пристроился, такой разный, знаете,
иду за ними, куда же думаю, они идут, такие люди. И потом я смотрю, они видят церковь и туда зашли. И вот когда я зашел, я проснулся. И знаешь, проснулся, рассказываю брату, племяннику, говорю, я церковь такую увидел, говорю, что вообще? Я говорю, лавки там сидят, там народ, там поют такие псалмы, говорю, что небесные. Они говорят, это, наверное, на небе такая церковь, у нас Бараныча такой нету. Я говорю, да, нету, жаль, говорю. И знаете, вот этот день стал действительно тем днем, когда Бог показал, что я пойду по этой дороге. И вот день начался, как обычно, я сидел в городе, знаете, в баре, пил кофе там среди своих друзей, они тоже, ну, они такие, с преступными, но я уже не пил, меня Бог освободил от алкоголя, от курева освободил, не в церкви, а именно по молитве. Я просил Господь, если мне, брат, интересно, знаете, вот, дорогие братья и сестры, вот вы как барометр, понимаешь, я себя считал верующим, а брат говорит, слышь, какой ты верующий, вот ты куришь, ты матом ругаешься, а смотри, а баптисты не курят, а баптисты, говорят, матом не ругаются. Я говорю, Господи, очисти уста, понимаете, как бы равнялся на нас, говорит, вот видишь, они не пьют, не курят, матом не ругаются. Я действительно думаю, Господи, меня причина, я куру. Я говорю, Господь, освободи. И вот действительно, как, вот, и как от всего сердца воззовет Господа, Бог выходит на встречу. Когда я попросил, Он вмиг освободил. Понимаете, я встал, я забыл, что такое сигареты. А я курил страшно. Я же говорю, пил, курил, страшно. И освободил. Вот, и вот, представьте, молюсь, и в этот день, я говорю, Господи, покажи, Он показал. И вот я иду, сижу, кофе, пью кофе, кушаю мороженое, и подходит ко мне человек, такой весь заросший, брошен, весь в шестине. Я узнал, еле узнал, это частный предприниматель, он говорит, можно я тебя присяду? Я говорю, пожалуйста. Я говорю, что с тобой случилось? Он потом. Вот, Миша, скажи мне правду. Вот все говорят, что мамоню Бог разум вернул. Это правда. Я говорю, правда. Я говорю, а где такой Бог? Я говорю, знаешь, я не знаю. Я говорю, и мне сразу приходит на мысль те слова, что сказали ребята, и тот адрес, который дали мне, Торфяная, 53. А вот знаешь, мне, я знаю, какие-то ребята, вот они поклоняются живому Богу. Может, это там? А вот если хочешь, я тебя заведу. Он говорит, заведи, я заплачу. Я говорю, не надо. А вот что случилось? Дорогие сестры, братья, он как раз сказал, это то же самое, что случилось со мной. Понимаете, он попал под одержимость. Понимаете, он разум, его в разум овладел дьявол. И он говорит, я два раза чуть не зарубил свою жену. Представляете, я ее люблю. Говорит, ну, я вижу, когда она спит, ее вырастают клыки. Говорит, ее на губах кровь. Потому что она меня хочет укусить, говорит, и я беру топор и подхожу, чтобы зарубить ее. Говорит, и только крик ребенка остановил, понимаете, от преступления, это Бог остановил, понимаете, через ребенка. Я теперь понимаю. И когда мы пошли, я говорю, я знаю адрес. И мы сели в автобус, знаете, я говорю, я там никогда не был, ему объясняю. Но когда мы вышли на улицу, я увидел эту улицу, я увидел этих людей, я понял, говорю, я эту уже картину видел. Я видел, но я не мог понять, где я ее видел. Но я иду с этими людьми, вот вижу все то, как было наяву, но я не знал, что это сон, понимаете. Шел, покуда не пришел в церковь. Когда я увидел церковь, когда зашел туда, я понял, что это было в сновидении, понимаете. По-разному Бог говорит, вот кому, может, я такой был тупорый, так он мне через сновидение показал, что вот где церковь, где я действительно живой Бог. И вот когда мы пришли, я и псалмы там пели, я услышал все то, что видел во сне. И когда Бог начал говорить, сколько Он меня миловал, сколько Божья милость вспоминает, считай. Я говорю, Господи, так это не рубашка, это просто Твоя рука была надо мной. Я покаялся, понимаете. И в тот день я действительно началась уже другая жизнь. Я пошел и начал проповедовать, потом самым первым пошел к своему брату. У моего брата тоже жена одержимая, понимаете, тоже беснуется, особенно по осени, по весне, ее припадки начинают. Я прихожу, говорю, знаешь, я нашел живого Бога, пошли со мной, и твоя жена будет здорова. Я говорю, я тоже был таким, но меня Бог освободил, исцелил. И он послушал, особенно тетя, знаете, как каждая мать боялась, она знала мое прошлое, это моя родная тетя. Говорит, нет, я не пущу, говорит, я знаю твое прошлое, я не хочу, что ты еще куда-нибудь, какую банду влетешь, еще куда-то. И она боялась за нее, но время шло, и Бог делал свою работу. И вот в один прекрасный момент я захожу и вижу, жена сидит на полу, понимаете, беснуется, волосы распущены, она там говорит, не надо, рычит. Я посмотрел на нее, говорю, точно как я. Говорю, если бы ты пошел, говорю, Володя, со мной раньше, то твоя жена, может, уже была бы здоровой. Он посмотрел, мать, нет, нет, мы православные, они знали, что я уже пошел, ну, к баптистам. Нет, мы веру менять не будем. Я говорю, ну, как хотите. И он посмотрел на меня, говорит, нет, мама, ты как хочешь, а я пойду, потому что я уже устал. И вот он действительно устал. Но мать одного его не отпустила, она пошла вместе с ним. И это собрание было действительно для них, там Бог говорил именно их сердца. Я смотрел на свою тетю и радовался, я видел, как она рыдала, она не могла сдержать слов. А брат говорит, Миша, а когда будет призыв, а когда будет призыв? Его сердце готово было выскочить. И когда они вышли на призыв, они покаялись, был призыв, они вышли, покаялись. Слава Богу, они по сей день служат Господу. И это первые ласточки, и Бог начал работу. Представляете, тот дом, вот я часто читал стихотворение о моем доме, которое написал человек, который был дважды приговорен к расстрелу, который совершил два побега. Представляете, и он пришел дома, он увидел совсем другую картину. Я расскажу стихотворение, если можно.
называется этот дом. Приходила порой в этот дом, была тьмою объята кругом, пьяною удалью зрели слова, веселилась, гуляла братва. Часто ночью среди суеты на него налетали менты, кров по венам кружил самогон. Этот дом был похож на вагон, где за жизнь не цеплялись, завысь, проходящая пропасть неслись, заключив себе сладкую страсть, если падать, то громко упасть, а упасть не на землю, а в ад. Так теперь уже здесь говорят. Но в любой и войне, и суете этот дом был рад искренне мне. Пролетело, промчалось лет пять, в этот дом захожу опять. Где его удаль, где его срам? Этот дом превращается в храм. Трясы просто его небу салют. Люди молятся, песни поют. Парни, девушки в нем, но не те, что клонились душой к пустоте. В нем другая суть правит с утра. Обращение, брат и сестра. Свет со всех проникает сторон. Я смотрю и смотрю удивлен, не познавши благую мечту, повторяю я, слава Христу. И в своем отражении, там, это я его не прочитал так, а он больше там. Знаете, вот это стихотворение написал человек, который видел весь путь, знаете, мой путь, дом мой, видите, видел, каким он был и каким он стал. И я благодарю это за Господа, понимаете, за это Господа. И я благодарю Господа, что наша вера, действительно, живая вера, и Слово Божие, оно живое Слово, которое действительно проникает до глубины сердца. И вот я говорю, когда со свидетелями, понимаете, начала переписка. И вот я желал бы тоже, чтобы у нас было такое, как у вас. У вас свободно разрешается правильно собираться, чтобы у вас свободно разрешается заезжать в зоны, в больницы. И я говорю, Господи, дай, чтобы у нас такое было в Беларуси огромное пробуждение. Чтобы, ну, у нас все говорят пророки, ну, Бог через пророка, что будет. Я говорю, Господи, ну, когда? Когда будет такой сбор, столько народу, как у вас? Слава Господу, дорогие братья и сестры. Я вижу, что Украина любит Господа, что действительно столько много жаждущих услышать Слово Божие, жаждущих этой встречи с Господом. Мы, конечно, все любим, а Господу да все слава и хвала. Будьте благословенны. Аминь. Слыши на тебя.
Я перш за все хочу зачитати місце і Слово Божу з двох місць. Перше місце всім нам відоме Євангеліє Луки, 17 розділ, 1 вірш 32. Пам'ятайте про Лотову дружину. Друге місце Послання до євреїв, 12 розділ, 1, 2 та 3 вірші. Тож ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Благословенно ім'я вічного живого і святого Бога, з ласки якого ми маємо сьогодні це зібрання. Слава вічному Богові! Браті і сестри, коли брат свідкував про своє життя, про те, що Бог зробив з ним, то я навіть сам собі задав питання, як задали йому колись, чому саме ти, чому я вибраний Богом? Чому кожен із вас на цьому місці є покликаний Богом? Тому що велика є любов Божа. Слава вічному Богові! Тому що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Так, Біблія. Браті і сестри, але маючи це зібрання сьогодні, я кожного із вас дивлячись, хоча навіть і в обличчя не впізнаючи, але знаю є той, який знає наші думки і знає наші серця. Він той, який бачить кожного із нас, кожен крок. До нашого цього місця прибуття на цей час Бог бачив нас і знає нас. І навіть тут стоячих Він знає наше життя і наші думки. Слава вічному Богові! Кожен із нас, я думаю, на цьому місці спішить в небесний край. Ми слухали пісню про Єрусалим. Ви знаєте, торкається глибоко серця. Тому що мрії наші порою наповнюють, коли вже дійдемо в бажане місто. Хтось вже надто довго молиться і каже, Господи, коли вже закінчаться мої сльози? Хтось каже, Боже, коли мої очі побачать, коли мої сини і дочки будуть служити Тобі? Хтось, може, плаче, як в нашій церкві один брат каже, я так би хотів, щоб мій тато і мама прийшли до Бога. Я молюся, нараз навіть, каже, соромно мені сказати, помоліться за тата і маму, тому що всі батьки просять помоліться за дітей. А я молюся за своїх батьків. Кажу, не соромно, тому що тебе покликав Бог, щоб ти молився. Слава вічному Богу! Брати і сестри, покликав нас всіх Бог, щоб нам пізнати Його любов і вкусити, який Він добрий. І не тільки для цього, але того, щоб нам жити і славити Його, і звіщати велику Божу милість, і звіщати правду Його. Каже Слово Боже, пам'ятай весь шлях, яким тебе вів Господь Бог твій. Пам'ятай. Згадувати милості добрі є досить приємно і прекрасно. Згадуєш, Бог оздоровив, Бог явив милість. Слава вічному Богу! Я пам'ятаю, коли моя дочка лежала хвора і вже 9 суток не їла і не пила, і навіть ліків яких не приймала, а кір війшов всередині на легені і нічого не могли зробити. Я плакав перед Богом. Молодий батько, тим більше 5 років не було діток, друга дитина, одна лежить скором, інша, синикому буквально 4 місяці, конективіт, які очі заплили гноєм, дружина опечена, ноги. І я став перед Господом в розпачі і казав, Боже, якщо за що, то є за що, але чому мені так? Я не можу вже знести, не достає сил. І отак в розпачі, сівши в хаті на порозі, я відкрив Біблію і прочитав, як воно написане, місце Слова Божого, 5 розділ. Хворий, хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і помазавши оливи, коли помоляться, і буде оздоровлений. Я сказав, Господи, ти є добрий. Я бистро вибіг з хати, нічого не сказав. Кажу, зараз я буду, сів в машину, поїхав, покликав одного пресвітера, привіз другого, і зайшли в хату. Ви знаєте, я не скажу, що я мав велику віру, що я знав, що Бог зробить. Але ви знаєте, як загнаний в угол, я бачив отакий маленький просвіт. Написано. Написано, Господи, зроби. З ласки Твоєї зроби. Коли отак просто залишились ми з дружиною, тому що там ще були, зайшли до хати, і ми просто і сповідувалися перед тими служителями, і каже, зараз будемо молитися. Я взяв своє дитя на руки, ми схилив коліна, дружина просто стоя стала на ноги, бо не могла стати на коліна. Я став просто плакати. І я нічого не казав Богові, а плакав. Моє серце кликало до Бога. І Бог з'явив милість. Вона зразу заговорила після молитви, хочу вам, хочу їсти. Після цього дали їй вареники, хоча 9 суток не їла, якось так, що нікому не пішло на розум, що не можна давати твердої їжі. Але коли вона з'їла і каже, скрутилася клубочком, і брат каже, не давайте, тому що не можна їй зараз давати. Поклав спати, вона більше суток спала. Потім 2 дні вчив ходити, щоб вона знову навчилася. Бо Бог явив милість свою і оздоровив. Слава Богу!
браті і сестри. Велика милість Божа, велика ласка Божа. Браті і сестри, пам'ятаючи дорогу, ту, що Бог вів тебе, є ще одна умова. Каже Слово Боже, пам'ятайте жінку Лотову. Ну, добре згадувати милості Божі, бо не раз вони піднімають тебе на дусі. Не раз, коли проблема згадуєш, Боже, ти явив милість свою. Ну, чому пам'ятати жінку Лотову? Я не раз собі думав, на землі люди ставлять пам'ятники. І багато їх в нашій країні зняли одні, на ці місця поставили інші. Несуть вінки, несуть квіти, і там вірші, промови роблять. А один пам'ятник поставив Бог на землі. Не несуть квітів, не кладуть вінків, не приходьте до нього і не читають віршів. Може, хтось прийде, подивиться і каже, що була колись така легенда, бо написано в Біблії. Але каже сам Ісус Христос, пам'ятайте жінку Лотову. Браті і сестри, ми всі йдемо в небесну країну. Ми всі хочемо на небо. І навіть коли співали Єрусалим, я підняв очі свої, зараз захмарено, а це було чисте небо. Я хочу сказати, Господи, я хочу до Тебе. Я хочу це не то просто це в прозоре чисте небо, голубінь Твою. Я хочу бути всяйві Твоєї слави, бачити всю красу Твою, переживати Твою милість і ласку там на небі. Це прекрасно, не забудеться все на землі. Але ще на дорозі. Мої кроки ще йдуть по землі. Кроки ваші йдуть ще по землі, браті і сестри. І сьогодні церква Божа ще є на землі. Ще ми йдемо, шествуємо по землі. Згадайте, не написано Лота, згадайте. А згадайте жінку, пам'ятайте жінку Лотову. Що сталося там, в Содомі, коли ангели виводили Лота, жінку, дітей його, двох дочок. Ми читаємо, і Лот став баритися. І взяли ангели за руки Лота, жінку, дочок його, і поставили поза містом. Вони вже не були в Содомі. Вони були за брамами міста. Вони вже стояли, вже, здається, все. Позаду все. Вони спасені, Лот проситься. Не можу, я на цю гору, я вже старий. Дай мені спастися в це маленьке місто Цуар. Я туди поспішу, дозволив ангел Господній. Біжи, але не вглядайтеся. Жінка Лотова, яка вже була поза брамами, яка була вже поза небезпекою, вже можна було спокійно йти, не оглядаючись назад. Но щось примусило її оглянутись назад. Оглянувшись, вона зробилася цим соляним стовпом, пам'ятником на цілій землі, поставленим Богом, і в пам'ять для всіх нас. Тому що Христос, коли говорив про прихід, він сказав, один візьметься, другий залишиться. Нижче є, ніж там, там місце. Хто любить душу свою, той повинен зненавидіти, віддати її для того, щоб жити. Браті і сестри, ми сьогодні на дорозі. Бог вивів нас з цього Содому, дав життя. Бог той, який спас кожного із нас. Слава вічному Богові. Але нагадує, пам'ятай про жінку Лотову. Не оглядайся назад. Як часто очі повертаються в цей Содом. Я не знаю, можливо, притягувало щось залишилося, чимось сожаління, но вона повернулася до Содому і залишилася пам'ятником на цілій землі. Брати і сестри, сьогодні кожен із нас, ми йдемо до вічного неба. Пам'ятайте, каже Слово Боже, я зачитав друге місце до євреїв, де каже апостол про те, щоб нам думати про щось, щоб наші очі були підняті на Голгофу, для того, щоб нам не знемогти душами нашими на начальника і звершителя віри Ісуса Христа. Браті і сестри, як сьогодні часто ми можемо дивитися на того чи іншого чоловіка, який падає на дорозі і опускаються наші руки. Чому так задаємо питання? Подивись на Ісуса, який перемігши весь сором, перемігши все і віддав сам свої руки для того, щоб пробили їх, для того, щоб ти і я жив. Слава вічному Богові. Браті і сестри, для того, щоб ти і я мав життя, як сьогодні, як ніколи, нам потрібно іти до Бога. Як сьогодні, як ніколи, нам потрібно призивати ім'я Боже. І те, що в нашій країні ще Боже милосердя. Ми маємо волю, ми маємо велику благодать Духа Святого. Слава вічному Богові. Я не знаю, що завтра буде, але я знаю, коли я надіюсь на Бога, щоб не було, веде мене Господь. Алілуя! Слава вічному Богу! Брати і сестри, сьогодні нам потрібно турбувати небо. Подивімося, як наші діти багато, і не на тільки наші діти, як багато сьогодні оглядається на цей Содом і залишається, мов соляні стовпи на дорозі. Брати і сестри, піднімім свої руки до неба, до того, який може сьогодні втримати, який може сьогодні направити нас до царства свого святого. Небо манить, але на неземлі ще боротьба.
боротьба. Небо притягує, але ще сьогодні треба постояти на колінах. Сьогодні небо тягне, але треба сьогодні призивати ім'я Боже, щоб Бог допоміг. Не встоїш на дорозі, не зможеш дивитися, коли Господь тобі не допоможе. Брати і сестри, ми зараз будемо йти до молитви. Я б хотів, щоб сьогодні відкрилося наше серце. І не думайте, що Бог вивів, то ти сьогодні вже все готовий до царства Божого. Можливо, завтрашній день тебе випробує і не зможеш стояти на дорозі. Сьогодні призивай до Ісуса. Сьогодні клич до Нього. Можливо, ти втомився сьогодні в боротьбі кликати до Бога. Ще небагато. Призивай ім'я Боже, і Бог дасть відповідь. Слава вічному Богові. Він є сильний Бог. Він взяв Його владі. Він є Бог наш. І на Нього ми покладаємося не на людину, але на живого Господа. І зараз я вас всіх призиваю до живої, щирої молитви. Молитви серця. Молитви благодаті Духа, який би наповнив кожним серце. Щоб ми відчули, що сильний Бог вести і наповняти силою своєю. Хай Дух Святий поведе і направить, як Він хоче. Алілуя! Ибо ныне проливается вода для того, чтобы наполнить мехи свои. Ибо и пустыня испытает каждого человека. И так сделай запас, не упусти ни одного краешка хлеба, который сегодня с Роману стал в регламентах, стройно раскладен на столах моих. Сделай запас, собери, дальний путь ожидает многих. Ибо идет подготовка для великой брани, дабы выбрать благословение для народа. И так соединяю рабов своих по всей земле, которые помазаны на дело мое. И так ныне время проверить, есть ли свежий елей на голове твоей, или осталось только эхо от силы моей. И так вспомни пути мужа, пойду сражусь, как и прежде, но не знал, что сила оставила его, как многие сегодня уходят на брань, но не знают, что сила оставила, что косы обрезаны, идут, дерзают во имя человека. Но я Господь, ремен искал берегла меня, не дам славы человеку, ибо герман сугло видишь, там готуются мужья, которые выйдут в славе, ибо в облака двигаются позднего дождя. И особо этот год будет излять Духа Святого на жаждущее сердце. Как важно сегодня спахать эти сердца, как важно приготовить народ, потому что ремине элфараглармена готов я сегодня излить из чаши благодать мою немерою. И так готов ли ты сегодня народ принять это, как многие живут по обычаю вчерашнего дня. Вчера было все хорошо, а на завтрашний день не нужна сила вдвойне. Ревновал ли ты об этом? Ты поешь, но песнь твоя помазана ли елеем? Аминь, кроме наглайду стал меня. При пении твоем сходит ли сила свыше? Когда ты говоришь слово мое, передаешь ли ты с дерзновением? Стекает ельман с угломена елей по голове твоей? Очи ли твои видят шествие мое? Арбедус кивидер Беригалормена, как важно правильно предстоять перед лицом моим. Эрбедуски видегелту гломена. Итак, мужья, припоясывайтесь. Зовущий зовет, аминь. Ирбедуски видегелту гломен. Поднять руки в небо, ибо пришло время действовать Духу Святому. Рибидаске видегелту гломена. Как важно, чтобы старцы возревновали о том, чтобы слушать голос Божий, чтобы научили молодое поколение, дабы уши ихние были открыты слышать голос Божий. Эльберимина алфараглормена, как ныне в храме не могут разобраться, как ныне в храме не могут понять тех, которые шепотом в плачевном состоянии стоят перед алтарем. Время пробуждения, аминь. Ребеду скивиде хелту глормена, примите всякие преграды, дайте место Духу Святому, пусть вода наполняет долины, пусть орошаются земли, пусть радуются дщери Сиона, пусть торжествуют сыновья, пусть радуются старцы. Господь посетил Израиль. Аминь, аминь. Аллилуйя. Аллилуйя, аминь. И вот так говорит Господь. Аллилуйя, аминь. Народ мой, скромный глаз, аллилуйя, аминь. Как
многие-многие с Крамена Гештауте совратились с пути моего, как многие пастыри Романа Гештауте, аллилуйя, аминь, разгубили овец моих, аллилуйя, аминь, Арбена Гештауте сделались наемниками, аллилуйя, аминь, Арбена Гетурамана, аллилуйя, аминь, я спрошу о крови народа моего, аллилуйя, аминь, я спрошу Крамена Гелфарамен, многие делят ризы мои, Арбена Гештауте, многие делят славу мою, Крамена Гелфарамен, аллилуйя, аминь, Арбена Гетурамен, а я славы своей не отдам никому, говорит Господь, аллилуйя, аминь. Ирмана Гетурамен, аллилуйя, аминь. Посмотри на сердце твое, Рамана Гештаудес, аллилуйя, аминь, Ава Отче. Посмотри, Крамена Гелфарамен, где помазание мое, Рамана Гештаудес. Осталась ли слава моя, Крамена Гелфарамен, Ирмана Гештаудес. Как идешь, Крамена Гелфарамен, куда ведешь, Крамена Гелфарамен. Посмотри на нивы, посмотри на колосья. Многие, Крамена Гелфарамен, падают. Многие падают, Крамена Гелфарамен, в неверии. Искарамена Гатурамен, а ты пасешь сам себя, Крамена Гелфарамен. Посмотри, Крамена Гелфарамен, аллилуйя, аминь. Остановись, Крамена Гештаудес, народ мой, народ мой. Рамана Айдус Кламен, Дух Свободы, аллилуйя, аминь, аминь, аминь. И так говорит Дух Святый, путь, на котором ты стоишь, либер ломен эмен эдес, очень узок, и берой зачимен лан. И так я советую тебе сегодня пройти очень осторожно, воля моя, на то, чтобы освятить тебя сегодня здесь. Аминь. Ибо сей зубы сибил суд плау зачемен, ибо над многими пройдет мой меч суда. Я буду судиться с народом моим, говорит Господь. Брань великая ныне на земле, хотя ты ее не видишь, но враг готовит арсенал силы своей, дабы сразить тебя. Мое око над тобою и бережет тебя, еще говорю, эмен элой живен, бойся Бога твоего. Совершай дело благовестия, ибо время уходит и отойдет навсегда и не возвратится. И добирай сентимен, иди, иди, но будь осторожен, смотри на все ловушки дьявола, ибо он сегодня строит козни, дабы сразить тебя, чтобы ты пал. Омен убери лойсен, убери все преграды на пути твоему. Время дать место благодати, действию силы Духа Святого. Аминь. Камана грибе лолой зевенс, эмене гаусе чивиды квамен гумен. И так есть сегодня, победа ли в твоем сердце, говорит Дух Святой. Торжествуешь ли ты сегодня, чувствуешь ли полумя огня Божия. Есть совет мой сегодня, остановись и рассмотри на путях твоих. Крамена гаусе квамена гэнсус, ибо моя воля сегодня дать сие прекрасное богослужение для тебя, дабы ты размыслил о путях своих. Хомена Хеус и Чейз. Вся честь должна быть мне, говорит Господь. Эмена Удеюзычен. Но как многие наудила беззаконием и вервями суетными связали себя. Амена Хойзыс. И так ты ширмена Озен Парвин. Расторгни ширму. Отойди от дьявола. Место сегодня освятить сердцем и дать победу. Амин, Клове, зачем это Энс? Итак, бойся, бойся имени моего, говорит Господь. Ратеусен, я учу тебя страху моему, дабы ты бил боягауса чейс. Эмена Хейсут Лебеден, борьба великая на Эсен, даже в всем служении, говорит Дух Святый, но я иду как ротоборец. Во имя Бога подними руки твои и скажи Богу, словом освободи. Аминь, ты связан. Не имеешь воли сегодня над собою, но мое око еще держит десница моя тебя. Аминь, освобождайся, воля Духа Святого освободить тебя сегодня. Аминь, на всем месте во имя Бога твоего иди к алтарю служения. Аманамана гуса жейс, амен гейсу эзу эс, эрейду элайзу гибес, во имя Бога, Бога твоего. Амен гейсу клинс, аминь, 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 халайзу эзу эзу эс, халайзу эс,
свободный. Воля, воля моя, сегодня иску Гейзен, я ищу тебя. Раманаос, либеда Гейзу Гейзу Энс, и зову тебя как никогда сегодня. Час самый прекрасный, завтра для многих может быть поздно. Итак, мой голос тебе, Аманаонзен, иди ко мне, я дам тебе свободу души. Аминь, аминь, аминь. Господа Романа Галласа, ибо ты Бог великий, святий и праведный, и мы вдячны, Господи, тобі, что ты сегодня говоришь с нами, говоришь для нас, аллилуйя тобі слава. Иисусе, поведи сам надалі, Господи, поможи нам бути тими, які відкривають своє вухо, щоб чути голос твій. І, Господи, бути виконавцями слова, не забувчими слухачами, але виконавчими, Господи, даби ти прославився в нашому житті, даби, Господь, тобі належала слава через наше життя. Господи, даби, Господь, збагатитися, зміцнитися, і, Господь, іти прославити ім'я Твоє. Прослався і возвелися наш Бог, тобі вся честь і слава, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Слава Богу, брати, сестри, щасливий я, що друга в світі маю. Сестри, брати, на цьому місці стоїть хмара Господня. Алілуя. Дух Святий продовжує працю. Ви знаєте, ми перечитували, скільки до ціла миска записок, скільки платків, фотографій, на деякі страшно дивитися. Вони чекають милості. Чуєте, брати, сестри, час діяти Духу Святому. Чекайте, Господь ще більше сьогодні буде робити свою працю. Я читаю Боже Слово, записане в книзі «Відкриття». З першого розділу я читаю з восьмого і нижче віршами в російському перекладі. «Я єсть Алфа і Омега, начало і кінець, говорить Господь, который єсть і був і грядет Вседержитель». Я Иоанн, брат ваш и соучастник скорби, и в царстве, и в терпении Иисуса Христа был на острове, называемом Патмос, за Слово Божие и за свидетельство Иисуса Христа. Я был в духе в день воскресный и слышал позади себя громкий голос, как бы трубный, который говорил: «Я есть Алфа и Омега, первый и последний». И живий, и был мертв, и все жив во веки веков. Аминь. И имею ключи ада и смерти. Я вітаю вас ім'ям Господа Ісуса Христа та Його любов'ю. Слава Богу! Я дуже радий тим, що можу бути сьогодні знову серед вас, шановні друзі, брати і сестри, насолоджуватись цим прекрасним богослуженням, яке ми маємо сьогодні. І моє бажання, щоб Божий мир, Боже благословення, воно супроводжувало вас з цього місця, щоб ви пішли, як колись іудеї, з долини благословення. Ви пам'ятаєте те місце? Отже, благослови вас Господь! Слава Богу! Мені згадується колишнє слово великого проповідника Чарльза Сперджена, який сказав так, каже, проповідник несе відповідальність за те, чи він вірний своїй проповіді, а слухаючі повинні будуть відповідати за те, як вони слухають, чи з особливою серйозністю відносяться до проповіді. І ось тому, шановні мої, ми всі предстоїмо сьогодні перед живим Богом, перед Його діяльним Божим Словом, перед книгою книг, Біблією, законом Божим. І сьогодні залишається тільки сказати, як колись сказав патріарх Яків, Господь присутній на місці цьому, як страшне це місце, це ніщо інше, як дім Божий, це ворота небесні, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них, казав Ісус. І ми віримо, що тут є присутній Господь. Амінь. Слава Йому! Він є тут, Бог живий, творящий свої чудеса, про котрі ми сьогодні чули. Проповідується Боже Слово, Святе Євангеліє, і ніяке безбож'я не може заглушити цю силу проповіді Євангелія. Ісус сказав, що я відкрив двері, і ніхто не може закрити. Так сказано до Філадельфійської церкви. І ми сьогодні живемо іменно в такий благословенний час нашого 21-го століття. Алілуя! Слава Богу! Був час, коли один із відомих філософів, безбожник, атеїст Вольтер в 18-му столітті прогнозував, що, кажучи, що таку книгу, як Біблія, через 100 років будуть читати, як казки далекого прошлого. Але наступив час його смертних мук, і він кричав, хто б міг найтися і сказати мені, що чекає мене після смерти. Бог стоїть за своїм словом, і буде проповідане все Євангеліє Царства Божого свідоцтвом всім народам, і тоді прийде кінець. Алілуя! І моє прагнення сьогодні, щоб ви чули голос Божий. Алілуя! Голос Святого Духа! На сторожу мою став я, і стоячи на башні наблюдав, щоб узнати, що скаже він мені, і що мені відповідать по жалобі моїй, казав пророк Авакум. Нам сьогодні нагадувалось, що Господь казав Мойсею, зроби дві труби.
щоб вони служили тобі для скликання народу і зняття станів. І так було зроблено. Коли затрублять ними, то збереться до тебе до входу скині весь народ. Коли одною затрублять, зберуться до тебе князя і тисяченачальники. Коли затрублять тривогу, піднімуться сходи, розташовані зі сходу. Коли другий раз затрублять тривогу, піднімуться стани, розташовані до півдня. Тривогу і вообще нехай трублять трубами священники сини Аарона. Я їм дав право трубить. Амінь. І ось представте собі, облако піднімалось. Дорогі мої, звучали серебряні труби. Народ піднімався, все поочеродно, як було все сказано, і рухались дорогу. Блажен народ, котрий знає трубний зов. Біблія каже, вони ходять у світлі лиця твого, свого. І ось тому, брати і сестри, що ми сьогодні бачимо? Тільки опускаючися облаком на це місце. Це так, амінь. Але чи ти бачиш, що воно піднімається? І тобі треба йти в дорогу. Благовістя може звершати якусь працю, а може, то точно можна сказати, якщо ти на місці, святкувати ділом, життям своїм. Трубіть трубою на Сіоні, бийте тривогу на святій горі моїй. Нехай трепещуть всі жителі землі, бо наступає день Господній, бо він близький, каже пророк. Якось мені згадався один такий приклад, ілюстрація такого прикладу. Один чоловік, який жив на так званому Довгому острові біля Нью-Йорка, купив собі барометр. І відразу ж був переляканий. Стрілка барометра стояла на слові чи позначці ураган. Він взяв декілька раз, стряхнув цей барометр. Але стрілка упрямо продовжувала стоять там же. В той час, як на вулиці була гарна, прекрасна, сонячна погода. Він пішов додому, сів за стіл, взяв ручку і написав рекламаційне письмо в магазин, указуючи на дефект барометра. Але в кінці дня на цей острів раптово обрушився страшенний ураган, причинивши страшенну розруху. Бог дав нам свій Божий барометр. Слово Боже і Дух Святий. Амінь. На чому стоїть сьогодні стрілка цього барометра? Слово Божого і Духа Святого. Нехай буде прославлений Господь в Дусі Святому в цьому богослуженні. Тайна беззаконня в дії, але не звершиться до тих пір, поки не буде забраний утримуючий тепер, тобто Дух Святий. І як сьогодні сили темряві стараються охватити весь світ. Вони хотіли б взяти все під свій контроль. Але дяка Богу, є на землі Дух Святий, який стримує це все зло і не дає розпустити ці корені беззаконня. Алілуя! Ми славимо Господа за Духа Святого. Амінь! Слава Богу! Але настане страшний час на землі, коли Дух Святий буде забраний, коли обрушиться всяке зло і дія Антихриста на землю. І тоді, дорогі мої, шановні брати і сестри, неописуєме горе прийде на землю. Які ми ще сьогодні благословенні, що ми живемо в цей час миру, спокою і свободи. Однак всі, хто сьогодні вірить твердо в Господа, вони знаходяться у постійній боротьбі з лукавим. Він постійно атакує. Але, як Дух Святий казав, є ратоборець, помічник, для тебе і мене Дух Святий, сила Божа! Алілуя! Алілуя! Слава Богу живому! І ми віримо, що Він є тут присутнім. Його ім'я серед нас, в серце нашому горить вогонь Божий, і ми чуємо Дух Святий сходящий, який радує нашу душу. Амінь! Слава Богу! Якось я бачив такий в юності сон. Брати моляться в одному місці, а поміж їхніми ногами, схиливши коліна, шниряє змія. І коли вони, я замітив це і взяв знаряддя, щоб зразитися з нею, вона миттєво піднімається отак прямо до гори головою своєю і проходить через голови всіх молящих, отак прямо в чоло.
і виходить далі через кожну. І мені згадалось, коли я пробудився, таке місце писання: «Князь, володіючий воздухе, володіючий повітрям, діючий в стінах противлення». І сьогодні дивіться, радіохвилі нашої землі, нашої планети, вони наповнені сьогодні дією князя. Він сьогодні діє через радіо, через телебачення, навіть через інтернет, губить сотні молодих, особливо людей. І я сьогодні кличу вас, шановні мої, дорогі присутні брати і сестри, не йдіть на уловку сатани, не шукайте щось там. Він загубить молоде ваше життя. Сьогодні станьте в проломі за правду Божу, станьте твердо, непохитно. І сразіться з ним, щоб він не мав доступу до сімейств ваших. Я думаю, ви розумієте про це все. І тому, брати і сестри, в ім'я Господа Ісуса Христа, я хотів би кликати вас сьогодні до гарячої молитви, яка будила вашу душу, ваше сознання, свідомість вашу і мою разом з тим, щоб ми жили в цей останній час бодствуючим життям. Особливо, брати мої, шановні мої, як ніколи час миру, спокою, і сатана над ними наглумився. Багато молодих людей, вони загубили свою красу, юначу, целомудрія, і розтратили, подібно блудному сину, весь маєток Божий, всі дари Господні. Тебе кличе Господь, повертайся, кайся, падай у ніг Божих, проси милосердя, він змилується над тобою, як над оцим братом Мамонію. Він змилується і над тобою. Ти є тут такий, мені Дух каже Святий про те, що ти іменно ти в таких тяжких гріхах і злочинах прийшов на це місце як наглядач, але Бог тебе кличе, зупинись в твоїх діях. Армана манаозес, і не мене лалай, зуби мене, ібо час буде останній для тебе відмірений від цього дня. Я десан, я даю тебе время покаяться, говорит Господь. Амен, дуй сентен, истину, говорит Дух Святий. Благость и милосердие открытых тебе сегодня. Проставая довольствием, простою дорогою хочу вести тебя, говорит Дух Святий. Зачем бродишь по безводным местам? Уйди прочь, аминь, аминь, говорит Дух Святий. Слава Богу живому! Слава Богу живому! Аллилуйя! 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 Давайте помолимося за цих людей короткою молитвою, іменно за тих, які сьогодні ще зв'язані узами темряви і беззаконня. Ярмо дьявола лежить на них сьогодні, і вони є тут присутніми. Господь сказав про це, і ми молимо, щоб рука Божа, вона розторгла всяке беззаконня і всякий гріх в цей час, в цей момент. В ім'я Божє, в ім'я звільнення на Голгофі пролитою кров'ю Спасителя Сина Божого. Алілуя! Алілуя! Твоєї вічної слави, в ім'я Ісуса Христа.
а вся слава і честь Богу Отцю, Сину Духу Святому. Амінь. Господу, я так рад, я впервые вижу столько много людей, и впервые вижу, как, насколько Бог милостив так может собирать. Это для меня очень важно, я очень волнуюсь. Я хочу сказать вкратце, и время, но, к сожалению, быстро, как Бог в моей жизни действовал, как Он привел меня на путь спасения. Я был неверующим, родился не в верующей семье, и этот мир, этот грех, он меня завлекал все больше и больше. Я чем больше вырастал, тем больше мне хотелось идти в мир и грешить, и...
для меня это как-то было, как, ну, многие молодые, они меня понимают, многое, вся молодежь, надеюсь, кто был неверующим, они понимают, что это такое. И знаете, в моей жизни получилось так, что я потерял большую сумму денег втихаря от родителей, продал квартиру, там эти деньги все прогулял, и у меня, ну, родители ничего не знали, я не знал, как выйти из этого положения. Вот я постараюсь так, чтобы вы поняли вкратце. И мне поступило предложение поехать за границу на заработки. Ну, ты потерял столько много денег, а мать ничего не знает, отец ничего не знает. Надо как-то выпутываться с этой ситуации. А у меня все родственники, они все верующие, все пятидесятники в Белоруссии. Вот. Но моя мать, мой отец и я, они, мы абсолютно не знали Бога. Вот. И все родственники молились. Молились за меня. Моя мать как могла, как она верила там по-своему как-то, она молилась. И знаете, я согласился на, ну, на это предложение поехать за границу, потому что, ну, мне же надо было как-то выйти из этого положения. Я потерял большую сумму денег, там около 5000 долларов. Втихаря от родителей продал квартиру, и я хотел как-то восстановить это все. Я понял, что я что-то плохое сделал. И я, не думая даже, как, что, собираюсь и уезжаю в Испанию на заработки. А я бывший, знаете, у меня путь такой был, я мастер спорта, когда-то занимался спортом, я матери сказал, что мама, я на соревнования в Минск, тут ненадолго, вот, на пару дней. Мне было страшно, мне было, я не понимал, что происходит. Я собираю вещи, и мы с другом уезжаем за границу в Испанию на заработки. И знаете, мы когда уже ехали, когда пересекли границу, когда попали в Польшу, мое сердце что-то начало так зажиматься. Я начал нервничать, начал переживать, ведь дома осталась мать, которая, ну, ничего не знает. Она не знает, что со мной творится, в каких я был проблемах, в каких я был грехах. Я был полностью вот так вот по горло в грязи. И я начал задумываться об этом. Думаю, надо позвонить маме, ну, хоть сказать, что я задержусь на пару дней. И знаете, а материнское сердце, оно настолько, даже если она не знает, она чувствует уже и начинает понимать, что что-то не так. Я когда позвонил первый раз домой, я понял, что в ее голосе уже что-то было такое, она уже понимала, что что-то не так. Она спросила: «Сынок, что происходит?» Но я боялся сказать, я не решался. Я «Все хорошо, тут задерживаются соревнования». А на самом деле я ехал дальше, дальше. И когда мы были уже на испанской границе во Франции, я понял, что надо сказать маме. Будет легче. Я уже далеко, меня уже мать, ну, как бы, знаете, мне было страшно, и мне было стыдно. Я не знал, как, думаю, решусь и пойду скажу. А в этот момент, за эти три дня, Бог сделал так, что каким-то образом информация вытекла, и мать уже все знала, что я продал квартиру, что у меня большие долги, что у меня большие проблемы, что я, ну, полностью погрузился в болото. Вот, меня разыскивало, можно сказать, Интерпол меня разыскивал, потому что я скрывался от правителей, я скрывался от армии, я, ну, в общем, были большие серьезные проблемы. И знаете, когда я набрал домашний номер телефона, я эти три слова, которые сказала мама, буду помнить всю жизнь. Она минут пять, наверное, говорила три слова: «Сынок, как ты?» Но она их так долго говорила, и я понял, что она уже все знает. Я не стал спрашивать ничего, мне стало так больно, так стыдно. Я положил трубку, и с того момента я не мог звонить домой. Я звонил родственникам, я звонил соседям, чтобы они говорили, что у меня все хорошо, потому что я не мог говорить с родной матерью. Мне настолько было стыдно, настолько было больно. Но в этот момент мои родственники молились за меня. Сейчас я понимаю, что тогда Дух Святой, он начинал уже касаться моего сердца. Но тогда я не понимал, что происходит. Мы приехали в эту Испанию, мы чудом, абсолютно какая-то вышла полоса удач, нашли работу. Пошло какое-то вот, знаете, устроились на работу, нам в предоплату сняли квартиру. Мы, казалось бы, живи, работай, возвращайся домой, скажи: вот, мама, деньги, все, извини. Ну, казалось бы, все. Но там я стал еще больше. Когда я увидел там это все, там дешево, так все красиво, все это красочно, дьявол так приносил на ладони, я еще больше погрузился. И все, что мы заработали, мы, ну, одним словом, пропили, прогуляли, неизвестно куда выкинули эти деньги. И тут, когда стала плачевная ситуация, когда мы потеряли работу, а город маленький, слухи разошлись быстро, и мой друг, он знал испанский язык, он ночью втихаря от меня ушел. И он пошел куда-то там, позвонил, мать ему переслала деньги, он уехал домой. Я остался один. Я не знал, в какой стране находится Белоруссия. У меня в кармане, ну, может быть, 100 долларов было. Все, я не знал, что делать. И знаете, у меня было две мысли. Я знал, что к чему-то надо прийти, какое-то надо решение принять. Либо остаться там, сесть в тюрьму, чтобы была крыша над головой и хлеб, и чтобы депортировали домой.
либо так самому как-то добираться домой. Но как? Но в этот момент молились. За меня молились в Белоруссии, в городе Барановичи. За меня молились родственники, за меня молились бабушка. За меня уже молилась мать, хоть она была неверующая, но сейчас, слава Богу, она уже приняла водное крещение, она уже знает Иисуса Христа. Еще, я верю, отец еще, он тоже придет. Но в тот момент уже неслись молитвы, в небо неслись молитвы. Я тогда не понимал, что это. Я когда ложился спать, я становился на колени, молился. Я не знал, почему я это делаю, я не знал, как надо даже молиться. Но мне было так страшно, что я готов был на все, но я еще не осознавал. Я пошел воровать, потому что мне хотелось кушать. Потом, когда меня уже во всех магазинах не пускали, я питался утром лимоны, в обед апельсины там на улице растут, но тоже долго не протянешь. Я понял, надо идти домой. Я вышел в большой город на трассу и остался так вот с протянутой рукой. Я целый день стоял, ни одна машина не остановилась. Я не знал, в какой стране Белоруссия. Я потом, когда посчитал, 6 тысяч километров. Как? В одних шортах, в одной рубашке. У меня больше ничего не было. И знаете, тут Бог проговорил в мое сердце, иди молись. И там были такие вот, как подобно вот елочки у вас там сзади, возле трассы где-то были там, там было место. Думаю, пойду спрячу, чтобы никто не видел. И знаете, когда я встал на колени, все изменилось. Что-то вошло в мое сердце. Я не понимал, я плакал, я не знаю, сколько я времени молился. Но настолько сильно Бог сошел с неба, прямо вот. Мне казалось, что кто-то стоит рядом и ложит мне руку на плечо. Мне стало так легко, мне стало так хорошо. Я понял, что есть Бог. Я сказал, Бог, если ты есть, помоги мне прийти домой, Господь. Я приду в церковь, я покаюсь. Я упаду на колени пред тобой, я буду верить себе, я буду служить себе. Я сказал, если ты есть, Господь, откройся мне. Вы знаете, я вышел на трассу, не прошло и минуты, остановилась машина. Я как-то мог объяснить ему вкратце, что вот я, у меня нет денег, мне надо домой. Я хочу, вот я живу в Белоруссии. Они не понимали Беларусь, они понимали Россия. Ну вот и русские. И мне как-то он объяснил, что тебе надо по стоянкам, где есть большие машины, где есть фуры, где есть дальнобойщики, там есть русские, там есть всякие. И тебе постепенно можно будет перебираться. Он завез меня на большой паркинг. Там я нашел еще одну машину, еще одну машину. Вы знаете, нету времени, Бог столько милости являл. Я обходил 100 машин, ни в одну не мог сесть. Я уходил в лес, остановился на колени, я молился. Проходило 5 минут, и я находил человека, который ехал хоть 100 километров, но в мою сторону. И таким образом, 14 суток, без копейки денег. У меня не было ни рубля, ни доллара, никакой иностранной валюты у меня не было. 14 суток в одних шортах, в одной рубашке, Бог явил милость. Он взял меня за руку, и Он привел меня. Он привел меня, потому что я Его дитя, потому что Он меня любит, Он меня оставил. Я воззвал к Нему, я протянул к Нему руки, и Он вышел мне навстречу. И в тот день я пришел в субботу, я пришел в город Барановичи. Я с другого города, но я пришел к родственникам. Я сказал, я хочу покаяться. И уже в воскресенье я пришел в церковь. Я 2 часа стоял на балконе, я плакал. Я не знал, что со мной происходит. И когда пастор произнес слова, кто хочет выйти вперед и покаяться, я уже стоял там на коленях. И я поднял руки к Богу и сказал, вот я, Господь, прими меня. И Господь принял, и я славлю и благодарю Бога, что Он любит меня. Я благодарю всех, кто молился за меня. И я хочу, чтобы матери, которых есть верующие дети, не опускайте свои руки. Ваша молитва слышна, Бог слышит ее. И вы молитесь, и Иисус исцелит, и Иисус приведет. И слава Господу, слава Ему, слава Господу. Аминь. Я что там страшно?
Читаю Слово Боже, яке написано в Євангелії від Марка. І відпустивши їх, пішов на гору помолитися. Увечері човен був серед озера, а він один на землі. І побачив їх, як вони мучаться веслуючи, бо вітер був їм зустрічний. І близько четвертої сторожі ночі підійшов до них, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони побачили його, що йде по морю, подумали, що це привід, і закричали, бо всі бачили його і налякались. Але він тієї ж хвилини заговорив до них і сказав їм: «Будьте бадьорі, це я, не бійтесь». Тоді Ісус увійшов до них у човен, і вітер ущух, і вони надзвичайно здивувалися. Слава вічному Богові, який дозволив тобі і мені сьогодні бути на цьому місці. І це не випадково. Я знаю, що можливо багато. Ми плануємо у своєму житті, складаємо планів, складаємо їх на завтра, на дальше, але не всі вони виконуються, бо є планіровка, яка проходить не на землі, а там на небі. І що він тобі дозволить, те зробиш, а що ні, то нічого не буде. Я дякую Богові, що ми можемо бути на цьому місці. Мені пригадується місце, коли Ісус Христос з учнями своїми перепливається через море, перепливається на другу сторону, і там знаходить чоловіка, знаходить людину, яку люди минають стороною, з якою не хочуть зустрічатися, яку сковують цепями, приковують, а він розбиває ці ланцюги і живе в печерах, там в гробах. І Ісус звільняє його. Люди просять: відійди від нас, відійди від наших країв, відійди від наших пределів. І він відпливає назад. Але там залишається цей чоловік. Любі друзі, я нараз читаючи цю історію і думаю, Ісус, раді однієї людини, раді однієї душі, ти переправився туди, бо ти бачив, яке горе, яке страдання вона переносить. Скільки люди хотіли помогти їй, але ніхто не міг. Туди прийшов Ісус. Слава йому! Алілуя! Велика подія трапилася із учнями. Він нагодував людей, а сам залишився. Ви перепливіть на другий берег, ви йдіть туди, а я остануся і відпущу людей. Людей відпустив. Не остався він сидіти в холодочку віддихати, а пішов і почав молитися. І ось Слово Боже каже, а вони почали пливти, а вітер противний, а вони старалися, вони сумкувалися, вони всі сили прикладали, вони вже потомилися, життя прийшло до такої трудної хвилини, і Ісуса нема. Не один раз, напевно, їхню голову проходила думка, якби був Ісус, напевно, щось змінилося, але його нема. Любі друзі, чи не так буває з нами? Чи не так буває в нашому житті? Наші руки опускаються, молитви вже не хватає, не хватає сили, і не раз питання стоїть: де ти, Боже? Чому ти не йдеш на зустріч? Невже ти не бачиш, наскільки я втомився, і життя моє прийшло до крайності? Але Ісуса немає. І Слово Боже я читав в четверту сторожу ночі. І Ісус бачив, як вони боролися. І Ісус бачив, як вони потомилися. І Ісус, ти ж не був з ними. Він там був далеко, але він бачив. Алілуя! Слава йому! Життя твоє втомилося. Дорога твоя проходить трудними манівцями. І ти кажеш: все, я далі так жити не можу. Хто мені поможе? Хто мене підкріпить? Хто мене підтримає? Хто подасть свою руку? Тебе бачить Ісус. Алілуя! Алілуя! Благословенно його ім'я. Любі друзі, він наближався до них. Він наближався по воді. Він показав вигляд, що будь-то хоче пройти боком, будь-то хоче пройти стороною. Ні, не хоче він пройти стороною. Він хоче, щоб ти подав свій голос. Ти кликнув до нього, а він каже: будьте бадьорі, не бійся, це я йду не до когось іншого, я йду до тебе. Чуєш, друже, до тебе іде Ісус. Скараманаудис. Алілуя! Небо відкрите на цьому місці. Лічебниця Божа. Алілуя, амінь. Не так, як там, в Ефесі.
смерті. Не так, як там ангел по временам і возмущав ту воду. Ні, сьогодні не потрібно чекати, поки ангел возмутить воду. Сьогодні відкритих 5 ран Ісуса. Іди до нього. Амінь. Скараманаудис. Проходить лічення Боже. Альфа, омега, Дух Святий. Сьогодні Дух Святий трудиться на цьому місці. І це не даром казав Господь. Ні. Є ті душі, для кого це собрання останнє є. Альфа, омега, Дух Святий. Підготовка йде до вічності. Підготовка. Бог очищає церкву. Бог очищає народ. І Бог очищає наслєддя. Амінь. Альфа, омега, Дух Святий, з самого початку. Господь говорив і каже, чому ти тут? Амінь. Але, Отче, для того, щоб примиритися з Богом. Скинія правди. Алілуя, амінь. Друже мій, можливо, біда, життя твоє таке є. Гріх тебе стомив до краю. І ти кажеш це, я далі так не можу, і виходу не бачу. Є вихід. Алілуя. Тебе кличе Господь. Алілуя, амінь. Не відкладай на завтра. Не чекай другого дня. Ні, сьогодні цей день створив для тебе Бог. Аво, Отче. Алілуя. Учитель тут. Амінь. Він тебе кличе. Алілуя. Благословенне ім'я Господа. А він, знаходячись на горі, знаходячись на возвищеному місці, він бачив, як страдали його учні. Він бачив, як страдали його діти. Він бачив, як страдали ті, хто послужили йому, хто віддали життя своє для нього. Він бачить твоє страдання. Він бачить твоє горе. Він бачить твою біду. Він бачить твої сльози. Він бачить твої безсонні ночі. Він бачить твоє страдання і біль. Алілуя! Але каже, я хочу врятувати душу. Я хочу давати спасіння. Це саме перше. Це основне. Це життя, яке дарує Бог. 70, 80, 50, 30. Можливо, кому більше, кому менше. Але це час, де людина має знайти мир з Богом. Де людина має знайти спасіння. Алілуя. Іди до Ісуса. Аво, Отче. Друже мій, якщо ти є на цьому місці, а Дух Святий каже, є багато тих, які не мають мира з Богом. Сьогодні цей день створив для тебе Господь. Алілуя. Коли ти хочеш віддатись для Ісуса, підніми свою руку. Тебе тут чекає небо. Тебе чекає Господь. Алілуя. Бачить Господь твоє серце. Бачить твою руку. Алілуя. Друже мій, сьогодні не чекай далі. Починай виходити на це місце. Алілуя. Сьогодні тут тебе чекає Господь. Алілуя. Амінь. І коли Ісус наблизився до учнів, то Слово Боже каже, вітер ущух, бура перестала. Вони більше не веслували так, як веслували. Життя змінилося. Алілуя. Твоє життя буде мінятися. Твій образ життя буде мінятися. Твій характер буде мінятися. Твоє обличчя буде мінятися. Твоє серце буде мінятися. Твоя сім'я буде мінятися. Бо до тебе прийде Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя. Піднімай свою руку до Господа. Алілуя, амінь. Аво, Отче. І починай пробиратись на це місце. Алілуя, амінь. Альфа, омега, Дух Святий. Ідуть ці душі. Ідуть ці, які шукають мира з Богом. Ідуть ці, які втомилися в цьому житті. Ідуть ті, до яких сердець заговорив Дух Святий. Аво, Отче. Алілуя, алілуя. Ласка Господня. Друже мій, твоє молоде життя. Ти дивишся, воно проходить. Сьогодні ворог приносить свої прелісті. Не чекай, бо скоро тай віскі вірічання. Алілуя. Не чекай, коли ті прелісті заглушать твою душу. Але йди до Ісуса. Алілуя. Аво, Отче. По одному, по двох. Виходять до Ісуса ті, які шукають мира, які шукають спасіння, які шукають вічного життя. Іди, друже мій, тебе чекає Господь. Алілуя, благословен Бог. Алілуя, а церква молиться, подобно, як Мойсей піднімав свої руки там на горі, бо в долині йшла боротьба.
Бога! В долині Ізраїль воював! Воював за життя народа Божого! За благословіння, алілуя, алінь! Сьогодні молитва церкви! Перемога від Господа! Алілуя! Я так дивлюся! І почти всі молоді люди! Молодьож дорогая! Цей час дав Господь! Алілуя! Не чекай! Іди до неба! Раманаудські берели речення! Алілуя, алінь! Бога Бога живого, алілуя, ласка совята неба, алілуя, амінь, алілуя. Алілуя, амінь, алілуя, амінь. Алілуя, алілуя, сьогодні радується небо, сьогодні ангели співають пісню. Величення, йде боротьба, іде боротьба, і ця боротьба йде на життя. Скинь я карабала чау і стання, алілуя, амінь. Я прошу бути уважним, хто пробирається, дайте місце, а щоб вас видно було, підніміть свою руку і вам дадуть дорогу. Алілуя, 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 йдуть душі до Ісуса. Аво, Отче, дайте дорогу з цієї сторони. З цієї зліва йдуть, справа йдуть. Алілуя, благословенно ім'я Господнє. Сьогодні тобі звільнення дасть Господь. Він наближається до твоєго життя. Він наближається до твоєго серця. Алілуя, великий Бог Ізраїля. Алілуя. Совете ректор половеличения, алілуя, амінь. Алілуя. А він бачив, як ти страдав. А він бачив, як гріх томив душу твою, як гріх томив серце твоє. Бачив Ісус, а сьогодні він тебе кличе, іди до мене. Сестри, брати, йде молитва. Святий виконує свою працю. 21 душа вже стоїть перед Господом. Пускайте, ще там ідуть. Вже 23 ще підходять. Сестри, брати, усилюйте молитву. Господь прийшов звільняти. Алілуя, ви чуєте? Нахилилося небо. Сьогодні ухо Господнє чує твою молитву. Сьогодні випустить вас на волю, алілуя. Я дивлюся, скільки стоїть молодих хлопців, дівчат, заплакані обличчя. Тічуть сльози і зустріч з Христом. Сьогодні зустріч з Ісусом, ще йдуть люди. Молимося, брати, сестри, хай Дух Святий звершує перемогу. Це число росте, ще йдуть молоді дівчата, ще. Дух Святий каже, є тут таких багато, пускайте там далі хлопці йдуть. Молодь іде сьогодні до Ісуса. Служіння. Я не хочу, щоб воно було останнім для тебе. Біжи сьогодні до Ісуса, під Його покров, під Його милість, коли будеш під Його сильною.
загинути. Не останнє це служіння буде для тебе, якщо сьогодні ти прийдеш до Ісуса. Алілуя! Хто там, може, десь стоїть аж? Туди за плотом, за ворітьми, піднімайте руки, біжіть до Господа, бо Він вас кличе. Алілуя! Молимося, брати, сестри, молимося. Молимося, піднімаємо руки молитви, хай Бог спасає. 41 душа, ви чуєте, короткий час, 41 душа стоять перед Богом, де ти 42-й і 50-й, швиденько ще там пускайте, ще йдуть, ще проходять, ще біжать. Молимося, брати, сестри, не опускайте руки молитви, іде боротьба, перемагає Ізраїль. Алілуя, алілуя, ще біжать, пускайте ще там, проходьте ще, пускайте їх. Господь прийшов звільняти, ви чуєте, Дух Святий працює. Слава Ісусу! Алілуя! Алілуя! Він дивиться сьогодні тобі в очі! Він дивиться тобі в очі, невже ти відвернешся? Подивись на окривавлене обличчя! Це за тебе Він вбирав! Може, ти сьогодні чуєш голос Божий і вагаєшся? Я пригадую, коли один проповідник проповідав, пускайте там біжать, ще праворуч біжать, пускайте їх, ще біжать люди. Молимося, чуєте, брати, сестри, піднімається молитва, йде перемога. Не опускайте цей момент. Може, серце твоє окам'яніло, і ти не знаєш, де знайти вихід. Сьогодні тебе чекає тут Господь. Ви бачите, ідуть натовпом люди, пускайте їх до Ісуса, казав Христос. Алілуя, ще піднімають руки. Обидві руки, де чоловік підняв. Це все, він здається для Ісуса, розриває з дияволом. Слава Христу! Алілуя, слава Ісусу! Молимося, брати, сестри, не змовкайте. Вже тут місця не вистачає, чуть поступіться. І ще йде молитва, ще пускайте. Пускайте, ще йдуть люди. Чуєте, Дух Святий між рядами йде. Він шукає тебе, де ти є, може ти заблукав далеко. Сьогодні тебе чекає Господь. Оса. Я хотів би тихенько, щоб ми молилися, але заодно нагадати одну подію, яка трапилася в березні цього року в Краснодарському краї. Там одні молодій дівчині свідкували і казали, щоб вона прийшла до Ісуса і віддала своє життя для Нього. Але вона сказала, я ще молода, я ще вспію. Спочатку промовчувала, потім сказала, я вспію, а потім відповідь насміялася. І на очах у людей. Коли проходила невеликий вітер, піднявся смерч, і люди побачили, як цю машину підняло у воздух, і підняло на таку висоту, що вона була як коробка сірників. А потім ця машина впала. Коли знайшли, де машина впала, то сказали, це не машина, це груда металолому. Але там її не знайшли. Через два дні її знайшли в лісі, роздіту на деревах мертву. Любий друже, не смійся! Не відкидай, не відхиляй! Сьогодні пробиті руки Ісуса! Вони є тут! Раді тебе одного! Ісус прийшов сюди! Раді тебе однієї! Ісус прийшов дати життя і звільнення! Алілуя, йди до Ісуса! Тебе небо чекає! Тебе Господь чекає! Алілуя! Алілуя! Де ще та душа? Де є боротьба всередині? Іди до Ісуса! Він тебе кличе! Алілуя! Аво, Отче! Церква тихенько молиться! Це йде боротьба за душу! Це йде боротьба за життя! І життя вічне! Життя з Богом! Алілуя! Спомин тебе до краю! Великий гріх тяжкий, і ти не можеш знайти виходу. Вже 51 душа, яка сьогодні знайшла єднання з Богом, мир з Ісусом. Друже мій, невже ти останешся, і так залишиш це подвір'я, і поїдеш до свого краю, ні. Ось
тут тебе чекає Ісус, іди! Алілуя! Алілуя! Ава, Отче, іде боротьба! Ми зараз будемо молитися! Є 52-га! Є 53-га! А Дух Святий продовжує роботу свою, бо церква молиться, як Мойсей тримав піднятий жезл! Сила Духа Святого повільнеться собрання! Алілуя! Іде перемога від Господа! Алілуя! Алілуя! Друже мій, спіши! Спіши сьогодні до Ісуса! Алілуя! Скараманаулис! Алілуя! Зараз церква буде молитися за ці душі, які сьогодні віддали своє життя для Ісуса! А друже мій, не відкладуй надальше, пробирайся навперед, тебе ось тут чекає Ісус. А ми будемо молитися. Отче неба і землі, ти той, який бачиш, ти той, який бачиш страдання і переживання, ти той, який бачиш, як стомив гріх, як стомило беззаконня, як ворог заполонив ці душі, сьогодні вони вийшли перед лице Твоє. Слава Тобі, Ісус! Алілуя! Даруй їм прощення, даруй їм милість, даруй їм звільнення в ім'я Ісуса Христа! Я Тебе молю, Отче! Дай перемогу, дай Твоє благословіння, тримай їх в своїх руках, доведи їх до вічності. Алілуя, амінь. Господи Боже правди, дай їм іти Твоїми стежками, дай їм виконувати волю Твою, дай їм остатись вірним Тобі до кінця днів життя свого. Господи, хай Твоя ласка їх береже, хай Дух Святий управе кожним серцем. Ми славимо Тебе. Амінь. Сестри, брати, в нас ще зараз буде молитва. Ціла миска прохання. Я перечитував, просять діти. Тата рак, мами крововилив. І дуже-дуже таких багато болей. Скільки тут і фотографії, і платочки просять молитися. Давайте ми ще раз скажемо славу нашому Господу. Коли ми читаємо післання апостола Петра, перше, в 4 розділі, з 7 стишком, там написано так. Впрочем, близиться всьому кінець. Бодрствуйте у молитвах і будьте благорозумні. Амінь. Алілуя. Всі ми ждемо якогось кінця, знаєте? Хто-то ждав кінець, коли закінчиться зібрання. Хто-то жде кінця, коли вже буде край моїй хворобі, коли вона закінчить вже мене мучити, хто-то жде свого кінця самотності, щоб Бог його благословив, хто-то жде свого кінця, щоб побачити, які діти будуть славити Господа, хто-то жде свого кінця, коли чоловік покається, коли жінка прийде до Господа, всі ми ждемо якого-то кінця. Ну, друзі, дорогі, Бог до Єремії в 15 розділі ми читаємо, каже, Єремія, кінець твій буде хороший. Амінь. Алілуя, слава Богу, браття, сестри. Я знаю, що сьогодні ми благословені Господом. І Бог нас благословив. Бог нас утішив, друзі, дорогі. І всі ми хочемо мати кінець хороший. Амінь. Алілуя! Я вірю, брати сестри, що Бог дасть всім нам кінець хороший. Амінь! Алілуя! Тут хочемо побачити світло, ніколи не бачив, сліпий, Бог йому дасть. Амінь! Алілуя! Кінець свій буде хороший. Тут хоче, щоб Бог позбавив його від хвороби, кінець буде хороший сьогодні. Амінь! Алілуя! Сьогодні твій буде кінець хороший. Чуєте? Слава Богу, брати, сестри! Алілуя йому! Хвала йому! Сьогодні кінець всім буде хороший! Твоя дружина покається, твій чоловік покається! Молитви дійшли до неба! Амінь! Алілуя!
кінець всі буде сьогодні хороший. Славте Господа! Славте Господа! Що сьогодні кінець буде хороший! Амінь! Алілуя! Прийшов Ісус! Амінь! Настала зустріч з Господом Ісусом Христом! Алілуя! Хвала Богу! Кінець всі буде сьогодні хороший! Амінь! Прийшла молитва твоя до Бога! Амінь! Вона розглядається Господом! Амінь! Алілуя! Я ще раз говорю, кінець буде хороший. Слава Господа! Амінь! Увірено! Слава Господа! Сверто вірю! Слава Господа! Амінь! Хвороба твоя залишить тебе! Рак твій залишить тебе! Туберкульоз залишить тебе! Голубой залишить тебе! Слепота залишить тебе! Кінець буде хороший! Амінь! Алілуя! Оці руки, які вже піднімали наперед, що ми нуждаємося молитва за оздоровлення, вложіть ваші руки на ваші хворі місця. Мої браття молиться, буду служителя молиться. Я знаю, що Бог благословив благодатью неба. Я би попросив, щоб всі служителя, які є на цьому місці, хай теж вийдуть сюди на помост і поднімуть руки за цей народ. Амінь. Алілуя. Я спрошу служителя, зійдіть на цей помост. Всіх братів. Буде піднята молитва. Алілуя. Коли служителя піднімається, а ми вже дякуйте Господа. Кінець буде хорош. Кінець буде хорош. Брати служителя, ми вас просимо, підійдіть на цей помост. Будемо молитися за цей народ. Піднімай руки до Господа. Амінь. Алілуя. Алілуя. Тебе кличе Господь. Амінь. Молиться за народ, брате. Амінь. Алілуя. Знайте, що кінець буде хорош. Слава Господа. Мов хто на цьому місці є храмий, мов на цьому місці є каліка. Слава Господа. Кінець свій буде хороший. Амінь. Алілуя. Може, на цьому місці ті, які нуждаються, щоб мати дітей, будете мати. Кінець свій буде хороший. Амінь. Алілуя. Алілуя. Бо благословить плод чрева твого. Кінець буде хороший. Слава ім'я Господа Ісуса Христа. Алілуя. Слава Ісусу. Я тебе бачу. Облако Господнє блискалилося на це місце. Амінь. Алілуя. Алілуя. Покрило це місце. Слава тебе Господа. Алілуя. Ложіть ваші руки на хворі місця. Кінець свій буде хороший. Знай, слава Господа. Кінець буде хороший. Слава Ісусу Христа. Йде молитва. Алілуя! Радость неба! Амінь! Алілуя! Хваління Богу! Господи, ти оздоровляй! Там, де головне болі, оздоровляй! Ти оздоровляй уші! Ти оздоровляй очі, Господь, що ми бачили! В ім'я Ісуса Христа! Пусть Дух Святий вийде! Амінь! Алілуя! Господи, благослови! Господи, горло кому болить! Благослови уста! Благослови, Господи! Алілуя! Груди! Боль туберкульоза, боль рака на грудях, а хай уйде, хай буде сьогодні кінець хороший, амінь, алілуя, Господь Ізраїль кишечник, Господь розтворай каміння в дірках, пече Ісус, о, слава Ісусу, велика мед Господа, дух костей, дух суглобів, хай вийде, амінь, алілуя, кому болять ноги, Господь, кому болять п'яти, Господь, кому болять пальці, Ісус, вісіля, Ісус, алілуя. У ім'я Ісуса Христа! Геть болезнь! Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу! Слава Богу! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Славте Бога! Славте Бога! Славте Ісуса Христа! Знай, що твій кінець буде хороший! Славте Господа! Алілуя! Амінь! Алілуя! О, народ Божий! Слава Господа! Амінь! Алілуя! Сьогодні прийшов кінець своє страждання, твоїм мукам, алілуя, амінь. Прийшов кінець своєму гору, слава Ісуса Христа, алілуя, амінь, а Боже, о, рука Божа благодаті, милость Господня, амінь, радость Господа, алілуя, алілуя. Сьогодні прийшов кінець своєму стражданню, слава Ісуса, слава Ісуса, слава Ісуса. Кажи йому вічно, алілуя, хвали Богу, амінь, алілуя. Алілуя! Алілуя! О, я прошу, забудь за свої хвороби! Забудь!
забудьте за свои хворобы, забудьте свои хворобы, слава Господу, аминь, аллилуйя, слава Иисусу, кинец свой же хороший, аминь, аллилуйя, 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 Бог заставил город твой идти к тебе, аминь, аллилуйя, аминь, хвала Богу, слава Иисусу, аминь, аллилуйя. Ти бачиш, Господи Боже, ці каріг для цього бездоланих. Ти бачиш сльози, сльози, сльози. Господи, зціляй! І зціляй Ісуса, мій! Алілуя! Там ми будемо положити ці платочки на хворі місця. Ісус, зціляй! Амінь! Алілуя! О, слава тобі, Господь! Дай, щоб цей час, за який ми молимося людей обездолених, які в горі, в біді, в нещасті, щоб їхній кінець був теж хороший. Амінь! Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Амінь! Слава тобі, Господь, що ти почув молитву на твого народу. Амінь! Алілуя! Там, де горе, там, де біда, там, де лються сльози, там, де лються кров, Господь, отправся на ті місця. Ти зробив благословіння неба. Амінь! Алілуя! Там, де безсонні ночі, Господи, там, де пробуті дома, Господь, тобі слава! Тобі слава! Тобі слава! Алілуя! Алілуя! Давайте ми всі скажемо алілуя! Слава тобі, Господь! Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Ісуса Христа! Забудьте, що ми були хворі! Прийшла милость до тебе! Кінець свій буде хорош! Йому слава! Амінь! Слава Богу, брати і сестри! Наш Господь є живий! Кожний раз, коли звершується молитва, скільки людей утримують оздоровлення? Я знаю, що є багато таких, які поотримували. Дуже багато записок подяки понаписували, що на минулих служіннях Бог поуздоровлював. Що Бог почув їхню молитву і на рак різні хвороби. Тут є багато таких сестер, брати, яких Бог поздоровив. Я вмилюся. Ну, підніміть руки. Кому Бог являв милості? Слава Богу! Слава Богу! Бачите, скільки рук піднято. Зараз будемо співати пісню. Ще не закінчення. Ще всі чекайте. Будемо співати пісню. Всі лишайтесь, нас ще буде одна молитва. Останови, вечері, путь прекрати, даже если захочешь поймать, и бедняку в клетке держать. Направлять будет взор к небесам, тем далеким родным берегам, без несчастья смолкнет груди. Небесам, тем далеким родным берегам,
Сестри, брати, у нас буде ще одна молитва. Всі ви знаєте, що ось на цьому тижні всі діти підуть в школу. Для того, щоб Господь беріг їх від зла. Диявол всі віки завжди направляв всі сили. Для чого? Щоб саме більше губити дітей. Нема дітей, значить нема майбутнього. Ми знаємо, як колись фараон всі засоби для того використовував, щоб губити. І тут прийшла навіть записка, просять помолитися за вчителів недільних шкіл, за дітей. Кого є діти? Піднімайте руки. Встаємо і зараз звершуємо молитву, щоб Бог беріг всіх дітей в цьому році, щоб Бог беріг наш край від всякого лиха і біди, і всіх дітей Господь зберіг, і благословив, і вчителів, і всіх батьків, щоб дійсно Боже благословення прийшло. Ви знаєте, що іде, звичайно, вирішується доля і нашої держави цього року, чуєте? Передвиборні гонки йдуть. Але ми будемо просити, брати і сестри, щоб Господь, теж в цій молитві згадаємо, щоб Бог благословив нашу Україну, щоб Він післав того чоловіка, який йому до вподоби. Амінь, брати і сестри. Піднімаємо руки молитви, молимося. Ти бачив ті руки, які протягнулись до неба. Боже, ми просимо за дітей. Коли вели тебе на розп'яття, ти повернувся і сказав, не плачте за мною, плачте за дітей. Господи, і ми сьогодні плачемо за них. Хорони від зла і гріха. Коли сьогодні диявол старається отравити чисту, невинну дитячу душу, ми просимо, бережи від всякого зла і гріха. Перезберігай від всякого каліцтва і нещастя. Благослови, Господи, хай ангел Твій ополчається вдень і вночі в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Благослови недільний шкіл вчителів, Господи, щоб діти могли сприймати науку Твою, Ісус. Відкрий розум для розуміння Твого Писання. Благослови, Господи, і вчителів загальноосвітніх шкіл, і у вищих вузах благослови. Хай Твоя милість буде над нашим краєм, Господи. Нашу Україну, президента, уряд, благослови. Господи, і Ти знаєш майбутнє нашої держави, воно в Твоїх руках. І ми молимо Тебе, як народ Твій, не відступи від нас, не залиши, Господи, Ісусе. Але хай і в цьому прославиться Твоє ім'я. Господи, в Тебе є ті люди, які можуть виконати Твою волю. Господи, хай буде всьому Твоя воля. Для слави Твоєї, Господи, на благо народу Твого. А Тобі честь, слава й подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Чему боги, когда лежала жизнь моя, уместно вечной той дороги, зелёнь лишь не теряй.
тебе нравится.